Книга четверта. У Гесті Шпігель і Ламме дивилися з дюни, як прибувають з Остенде, Бланкенберга, Кноке рибальські судна, повні озброєних людей, що, за прикладом зеландських гезів, носили на шапках срібний півмісяць із написом Краще служити туркові, аніж папі. Шпігель був радий. Він співав жайворонком, а йому відповідав бойовий крик півня. Продавши наловлену рибу, люди сходили на берег в Емдені. Там ще перебував Гірйом де Блуа, що, з наказу принца Оранського лаштував кораблі. У леншпіглі Ламе прибули в Амден саме тоді, коли з наказу Трелонга кораблі Гезів вийшли в море. Трелонг, Просидів в Емдені одинадцять тижнів і знудився страшенно. Він усе ходив то з корабля на берег, то з берега на корабель, наче ведмідь на ланцюгу. Тиняючись по набережній, у леншпігель і Ламме побачили одного пристойного видом, але трохи смутного, сньора, що виколупував своїм списом камінь з бруку. Хоча йому і не щастило цього зробити. Проте він намагався довести справу до кінця. А позад нього у цей час якийсь пес гриз кістку. Оленшпігель підійшов до пса і вдав, ніби хоче відібрати в нього кістку. Пес загарчав. Оленшпігель і далі дражнив його. Пес почав несамовито гавкати. Сеньор, обернувшись на гавкіт, сказав до Оленшпігеля Чого ти причепився до собаки? А навіщо ви, ми, сіре, причепилися до бруку? Це зовсім не одне й те саме, відповів сеньор. Різниця невелика, мовив улиншпігель. Пес держиться за свою кістку і не хоче її віддати. А камінь держиться за брук і хоче там залишитися. Коли такі люди, як ви, б'ють байдики на вулиці, то невелика біда, якщо такі люди, як ми, побайдикуємо біля пса. Ламме, Тримався позаду леншпігеля і не озивався й словом. Хто ти? запитав сеньор. Я тілью леншпігель, син класа, спаленого на вогнищі, за віру. Тут він заспівав жайворонком, а сеньор закричав півним. Я адмірал Трелонг, — сказав сеньор. Чого ти хочеш від мене? Уленшпігель розповів про свої пригоди. І передав йому п'ятсот королю. А хто цей товстун? запитав Трелонг, показуючи пальцем на лами. Мій вірний товариш, відповів улишпігль. Він хоче, як і я, заспівати на твоєму кораблі могутнім голосом маркебузи пісню визволення рідної землі. Ви обидва добрі, хлопці, сказав Трелонг. Ідіть на мій корабель. Це було в лютому. Дув різкий вітер брався добрячий мороз. Пронудивши ще три тижні, трилонг покинув нарешті Емден. Відпливши з флі, він узяв курс на тесель, але змушений був повернути на Вірінген, і тут його корабель застряв серед льоду. Незабаром навколо корабля знялася весела метушня, катання на санчатах і на ковзанах. Хлопці ковзанярі були всі в оксамиті, дівчата в кофтах і спідницях, гаптованих золотом, бісеру, з червоними, блакитними облямівками. Юнаки й дівчата гасали туди й сюди, сміялися, мчали одне за одним низкою або парами, співали на льоду пісень про кохання, або заходили випити пива чи горілки у крамнички, прикрашені прапорами, закусити апельсинами, фігами камбалою, яйцями, вареними овочами, оладками вінегретом, а навколо під полосками санчат скриготів лід. Ламме, шукаючи свою дружину, також бігав на ковзанах, як і вся ця весела компанія, але часто падав. Тим часом один шпігель надибав невеличку таверну на набережній, де можна було випити і попоїсти за недорогу ціну. Йому також приємно було погомоніти із старою господинею. Якось в неділю, о дев'ятій годині, він зайшов туди пообідати. Однак, мовив він до вродливої жіночки, що підійшла прислужити йому. Як же ти помолоділа, хазяєчко? Де ділися твої колишні зморшки? У твоєму ротику всі твої зубки білі й цілі, а щічки червоні, як вишні. Чи не мені призначена ця мила і лукава усмішка? «А вже ж! Ну, то чого тобі подати? Подай себе, сказав він. А чи не забагато буде для такого худяка, як ти? мовила вона. Чи не хочеш якогось іншого м'яса? Уленшпігель не відповідав. А куди подівся? запитала жіночка. Отой чоловік гарної вроди, ставний, огрядний, якого я часто бачила коло тебе. Ламме. перепитав Олен Шпігель. Куди він подівся? повторила вона. Він наминає в крамничках варені яйця, копчені вугри, солону рибу, мариновані овочі і все, що тільки можна розжувати. А ходить він туди? Бо сподівається зустріти там свою жінку. А Чому ти, не моя жінка, красунечко Мила? Хочеш п'ятдесят флоринів? Чи, може, золоте намисто? Вона аж перехрестилась. Мене ані купиш, ані візьмеш силою, сказала вона. Хіба ж ти нікого не любиш? запитав він. А чого ж? Тебе люблю, як свого ближнього. Але найбільше люблю Господа нашого Ісуса Христа і святу Діву Марію, які наказали мені вести цнотливе життя. Суворі й важкі ці обов'язки, але Господь допомагає нам, бідним жінкам. Проте є такі, що піддаються спокусі. А чи веселий твій товстий друг? Він веселий, як їсть і сумний, як поститься. І завжди мріє про щось, відказав Леншпігаль. А ти, веселою чи сумною вдачі? Ми, жінки, рабині тих, хто нами володіє. А коли вами володіє примха? запитав він. І примхи також, відповіла вона. Я зараз скажу ламе, щоб прийшов до тебе. Не треба, відповіла вона. Він плакатиме. І я. Плакатиму. Ти, може, бачила його жінку? запитав Олен Шпігель. Вона, зітхнувши, відповіла. Його жінка грішила з ним і тепер мусить відбувати тяжку покуту. Їй відомо, що він іде на море воювати за перемогу Єресі. Про це важко й помислити християнській душі. Захищай його від напасників, доглядай, як поранять. Це просила тобі передати його дружина. «Ламе, брат мій друг. мовив Олень Шпігель. «Ах!» – вигукнула вона. Якби ж то вивернулися в лоно матері нашої Святої Церкви, та вона пожирає своїх діток, відповів Олень Шпігель і пішов. Одного ранку, в березні, коли дув безперестанку рвучкий вітер, а мороз сковував воду все товщим льодом, Тримаючи в міцному полоні корабель Трилонга, так що він не міг вийти в море. Солдати і матроси з корабля розважалися катанням на санчатих і ковзанах. Уленшпігель сидів у таверні, і гарненька служниця сумно сказала, наче її щось гнітило. Бідний Ламме, бідний Уленшпігель!» Чого ти бідкаєшся? запитав він. Ой, яке горе, промовила вона, що ви не вірите в святу месу. Ви, напевно, потрапили бурай. Та й на цьому світі я б могла допомогти вам урятуватись. Побачивши, що вона підійшла до дверей і уважно прислухається, Улиншпігль запитав її: чи не хочеш ти почути, як іде сніг? Ні, відповіла вона. То, може, прислухайся, як виє вітер? Ні, ще раз сказала вона. А може, слухаєш, як наші хоробрі моряки веселяться в сусідній таверні? Смерть скрадається, наче злодій, сказала вона. Смерть? перепитав Оленшпігель. Я тебе не розумію. Підійди ближче і скажи ясно. Вони там недалечко, відповіла вона. Хто вони? Хто? перепитала вона. Солдати Сімон на роля. Вони ось-ось кинуться на вас з ім'ям герцога на вустах. Вас годують тут на заріз, як биків. «Ах, чому я про це щойно довідалась? вигукнула вона, заливаючись сльозами. Та не плаче, не кричи, мовив він до неї, і побудь тут. Не викажи мене, сказала вона. Улиншпігель вискочив з дому. І щодуху побіг по всіх крамничках тавернах, і кожному солдатові й матросу шепнув на вухо Іспанці йдуть. Всі кинулися на корабель і миттю приготувавшись до бою, стали чекати ворога. Уленшпігель сказав до ламе Чи бачиш ти он там, славненьку молодичку в чорній сукні з червоною облямівкою, оту, що стоїть на набережні, затуливши обличчя білою хустиною. Мені зараз не до неї, відповів Ламе. Я змерз, і хочу спати. З цими словами він загорнувся в оперстклід і зробився, наче глухий. Уленшпігель упізнав жінку і крикнув до неї з корабля їдьмо з нами. «З хоч і в могилу, відповіла вона, та не можу. Добре зробила б, сказав Уленшпігель. А втім, подумай. Коли Соловейко залишається в лісі, він щасливий, він співає. А як вилетить з лісу і підхопить його морський вітер, то поламає йому маленьке крильця він умирає. Я співала б дома, співала б на дворі, як би могла. Потім, підійшовши ближче до корабля, сказала На, ось ці ліки для тебе, і для твого друга, що спить, коли не треба. І вона пішла, гукаючи, Ламе, ламе. Хай береже тебе Бог. Вертайся живий і здоровий. І вона відтулила своє обличчя. Жінка, моя жінка, моя жінка. скрикнув Ламма і хотів стрибнути на лід. Твоя, твоя вірна дружина, відповіла вона і побігла щодуху. Ламме мало не стрибнув з палуби на лід, та один солдат втримав його за оперт склід. Ламме кричав, плакав, благав, щоб йому дозволили піти, але Профос сказав йому Тебе ж повісять, коли покинеш корабель. Ламме поривався кілька разів кинутись на лід, та один старий гез втримав його і сказав Низу ж мокро, ти замочиш собі ноги. Ламме сів долі і, плачучи, безперестанку пооторював Моя дружина. Моя дружина, пустіть мене до моєї дружини. Ти ще побачишся з нею, сказав Линшпігель. Вона любить тебе, але бога любить більше. Відьма, чортова. скрикнув лам. Коли вона любить бога більше, ніж свого чоловіка, то чого ж з'являється переді мною такою привабливою і жаданою? І коли вона любить мене, то навіщо покидає? Чи можеш ти побачити дно в глибокій криниці? запитав Олен Шпігель. О, горе мені, я зараз умру. лементував блідий, наче несамовитий ламме, сидячи на палубі. Тим часом наблизилися солдати Сімонсена роля з сильною артилерією. Вони обстріляли корабель, і з корабля їм відповіли Ворожі ядра розбили лід, а ввечері. Пішов теплий дощ. Вітер дув із заходу, море клекотіло під льодом, піднімаючи величезні крижини. Вони ставали сторч, знову падали, насувалися одна на одну, кришились, загрожуючи розчавити корабель, який на світанку, ледве вранішня зоря, розірвала чорні хмари, розгорнув свої полотняні крила, і, наче вільний птах. Полинув у відкрите море. Тут корабель приєднався до флоту месіра делюме де, де ла Марка, генерал-адмірала голландського і зеландського. Як заведено на флагманських кораблях, на щоглі його корабля висів ліхтар. Ріль. І вона була названа Садом свободи. На початку травня під ясним небом гордо плив по хвилях корабель. А Шпігель співав б'ється попіл, серце моє, Кати нашу землю плюндрують вогнем і мечем і копитом. Вони понаймали марзенних шпиків. І де були віри, любов доброчинні, Там виросли підступ, зневіра. Не буде їм клятим пощади. Гриміть барабани війни, хай же вегез, гриміть барабани, ми бріль узяли, і флісінген наш ключ до шельди, Всевишньому слава, Кампвеєре наш. Чому ж не чути зеландських гармат в нас кулі і порох, в нас куті гармати, в нас ядра залізні, ядра чавунні. Як з нами Господь Бог, то хто ж нас здолає? Гриміть, барабани, війни й перемоги, Хай живе ГЕС, гриміть, барабани, мечі підняли ми, серця наші мужні, міцні наші руки, мечі підняли ми. геть десятину руїну для краю, смерть всім котам, всім грабіжникам смерть, Королю тремти, народ повстає. Мечі підняли ми за наші права, за наші хати, за дружин, за дітей. Мечі підняли ми. Гриміть, барабани, серця наші мужні, міцні наші руки, і геть десятину й ганебну подачку. Гриміть і гриміть барабани війни. Геш, Товариші й друзі. сказав Лучпігель. Геш. Вони спорудили в Антверпені перед ратушою чудовий ешафот, вкритий червоним сукном, і герцог сидить на ньому, наче король на троні, оточений своїми слугами й вояцтвом. Бажаючи ласкаво усміхнутись, він робить кислу гримасу. Хай б'ють барабани війни. Він зволить дарувати нам прощення. Ану, слухайте. Його позолочений панцир блищить на сонці. Головний профос на коні. Коло болдахіна ось оповісник з литаврами. Він читає це прощення тим, хто ні в чому не винний, а решта будуть суворо покарані. Слухайте, друзі, він читає указ, у якому велено всім під страхом обвинувачення в заколоті виплачувати десяту і двадцяту частину, і улиншпігель заспівав. Чи чуєш ти герцогу голос народу? То ремство велике, то море шумить, то буря здіймає високі вали. Доволі податків, доволі вже крові, доволі грабунків гріміть барабани. Мечі підняли ми гріміть барабани скорботи. Це твої пазори в рані кривавій, Це ти грабуєш убитих, Ти хочеш напитись, змішавши докупи наше золото і кров? Ми вірні були королю, вірили щиро в його величність, у клятво порушника. Тепер від присяги ми вільні, гриміть барабани війни. Альбо жорстокий пане кривавий, бач, крамниці усі на замку. Броварники пекарі, крамарі, торг занедбали, не в змозі платити податки. Скажи хто зустрівшись, вітає тебе? Ніхто. Подивися. Немов моровиця презирство й зневага тебе оточили. Смутно й журно тепер, як на цвинтарі, Фландрії, нашій прекрасній, В веселому краї барабанці, там, де колись в дні свободи, Скрипки витинали, флейти свистіли, Тепер тільки тиша і смерть гриміть барабани війни. Замість радісних лиць, закоханих пар і веселих гульвіз. Всюди обличчя бліді, що покірно чекають удару неправедного меча, гриміть барабани війни. В тавернах ніде вже не чути веселого дзенькоту кухлів. Веселі барабанти Фландрія вже стали країнами сліз. Гриміть, барабани скорботи. Прабатьківська земле, страдниця мила, не падай навколішки перед катами. Бджоли, трудящі, накиньтеся роєм на ледарів, трутнів іспанських. Трупи жінок і дівчат, закопаних в землю живцем, волають до Бога про помсту. Душі нещасні, блукаючи полем вночі, волайте до бога, рука до удару готова, мечі підняли ми. Тебе ми розпатраємо, альбо, кишками попиці тебе відшмагаєм. гриміть, барабани. Хай живе гез. І всі моряки і солдати на уленшпігелевому кораблі та на інших кораблях співали разом з ним Мечі підняли ми. Хай живе гез, і їхній спів гримів, як грім визволення. Стояв січень. Жорстокий місяць що міг би заморозити теля в отробі корови. Падав сніг і зразу замерзав. Хлопчаки ловили наклей горобців, що шукали на мерзлому снігу мізерної поживи і приносили цю здобич додому. На світло-сірому небі чітко вимальовувались нерухомі кістяки дерев, віти яких були вкриті сніговим пухом, що вкривав також дахи будинків і паркани. А на тому пухові було видно котячі сліди, коти теж полювали на горобців. Далекі поля й луки також були вкриті цим чудодійним руном, що берегло земне тепло від зимового холоду. Чорний дим зіймався в небо над халупами й будинками. Було тихо, як у вусі. Катліна і Неле. Сиділи самотою в своїй хаті. Катліна трусила головою і бурмотіла. Ганце, моє серце лине до тебе. Ти мусиш віддати сімсот королю уленшпілеві, синові соткін. А хоч у тебе і нема грошей, то приходь все одно. Я хочу побачити ясне твоє лице. Заберіть вогонь, заберіть вогонь, голова горить, голова горить. Ах, де твої холодні, як сніг, поцілунки? Де твоє тіло? Холодне, як лід, Ганце, мій коханий? Вона стояла біля вікна. Раптом на вулиці майнув гонець із дзвіночками на поясі. Він кричав на все горло Їде намісник, намісник, дамме. Так він добіг до ратуші, скликаючи всіх бургомістрів і старшин. І тоді, в глибокій тиші, Нелле почула звуки двох фанфар. Жителі Дамми кинулись на вулицю, гадаючи, що ці фанфари сповіщають про приїзд його королівської величності. Катліна і Неле також вийшли на вулицю. Ще здалеку вони побачили загін пишно вбраних вершників. Попереду їхав чоловік в опристкліді з чорного оксамиту, облямованому хутром куниці, в оксамитовому гаптованому золотом Камзолі, і в чобітках стелячої шкіри на кунячому хутрі. Вони здогадалися, що то намісник. За ними їхали молоді дворяни в Оксамитовій одежі, яка, незважаючи на заборону його величності, небіжчика імператора, була оздоблена мережевим. Золотими й срібними галунами та шовковими стрічками. Їхні оперт були, як і в намісника, облямовані хутром, весело маяли на вітрі страусові пера на їхніх капелюхах, оздоблених золотими гудзиками і шнурками. Всі вони, видно, були близькими до намісника людьми, а особливо один з кислою міною. В золотом гаптованому камзолі з зеленого оксамиту, чорному оксамитовому плащі і такому ж капелюсі з довгими перами. А ніс у нього був закарлючений, як дзьоб у яструба, губи тонкі, волосся руде, обличчя бліде, постава гордовита. Коли загін наблизився до місця, де стояла Катліна, вона раптом скочила до блідого вершника. Схопила його коня за вуздечку і, не тямлячи себе від радості, гукнула «Ганс! Гансе, мій любий. Я знала, я знала, що ти вернешся. Який же ти гарний в оксамитій золоті. Світися, як сонце на снігу. Ти приніс мені сімсот королю? Чи я почую ще твій орлиний клекіт? Намісник наказав загону зупинитись. І блідий сеньор запитав чого хоче від мене ця старчиха? Але Катліна, тримаючи коня за вуздечку, благала Не їдь, не їдь, я стільки плакала по тобі. Солодкі ночі, мій коханий, поцілунки, як сніг, і тіло, як лід. Твоя ж дитина тут. І вона показала йому на Неле, яка вороже дивилася на нього, бо він. Підняв уже над Катліною свій нагай. А Катліна голосила, невже ти забув мене? Ну пожалій мене, твою рабиню. Візьми з собою, куди хочеш. Забери вогонь, забери вогонь, Гансе, забери вогонь, пожалій. «А ну, геть. крикнув він і так приострожив коня, що вуздечка висмикнулася з руку Катліни, і вона впала. Кінь стрибнув через неї і поранив її копитому лоб. Тоді намісник знову звернувся до блідого сеньора. Месіре, ви знаєте цю жінку? Та зроду її не бачив, сказав він. Це, напевно, якась божевільна. Тоді Неле, піднімаючи Катліну, сказала якщо ця жінка божевільна, то я не божевільна, монсеньоре. І нехай я умру від цього снігу, який зараз їм. І вона взяла жменю снігу. Коли цей чоловік не знав моєї матері, коли він не видурив у неї всіх грошей, коли він не вбив класового пса, щоб украсти в цямрині криниці біля нашої хати сімсот королів, що належали нещасному небіжчикові. «Гансе, Гансе, коханий мій. плакала навколішках закривавлена Катліна. «Гансе, мій милий, поцілуй мене на знак примирення, бачиш, як у мене тече кров. Це душа пробила дірку і хоче вийти. Я зараз умру. Не кидай мене. Далі вона тихенько зашепотіла. Колись, колись ти вбив свого товариша з ревнощів. отам на греблі. І вона показала рукою у бік дзюдзеле. Тоді, тоді ти мене кохав. І вона обхопила руками коліна вершника і стала цілувати його чобіт. Хто цей убитий? запитав намісник. Та ні сном, ні духом не відаю, монсеньоре!» – відповів вершник. Чого нам слухати теревені цієї старчихи? їдьмо. Навколо зібралася велика юрба. Багаті й бідні городяни, ремісники, й селяни, усі заступилися за котліну. Усі кричали Справедливості, пане наміснику, справедливості. І намісник звернувся до Нели. «Хто? Цей убитий, говори правду, як перед Богом. Неле, показуючи на блідого вершника, почала розповідати. Ось цей чоловік приходив щосуботи в кіт до моєї матері, щоб виманити у неї гроші. Він убив свого приятеля, що звався Гільберт, на полі серваса вандер Віхте. Незревно ще вбив, як гадається, божевільна нещасниця. Щоб самому захопити всі сімсот королю. І Неле розповіла про любовні справи Катліни і про те, що чула Катліна тієї ночі, сховавшись за греблею, яка проходить через поле серванса вандервіхте. Неле, – сказала Катліна, так ганьбити ганса, батька свого. Присягаюсь, мовила Неле. Він завжди кричав орланам, щоб сповістити її, що прийшов. Брешеш. скрикнув вершник. О, ні. сказала Неле. І монсеньор намісник, і всі вельможні пани добре бачать, що ти зблід, не від холоду, а від страху. Чому вже не світиться твоє обличчя? Мабуть, забракло чарівної масті? Якою ти натирався, щоб обличчя твоє блищало, наче осяйні блискавицею хвилі? Все одно, все одно проклятий чаклуни, тебе спалять, спалять біля ратуші. Це через тебе вмерла соткін. Це ти довів до злиднів сироту її сина? Ти, видно, вельможний пан, а коли приходив до нас простих городян, то тільки один раз приніс гроші моїй матері, а потім відібрав у неї все. «Ганс, Ганце. говорила Катліна. На мене бальзамом. Візьми ще раз на шабаш. Не слухай, Неле, вона з люка. Ти бачив кров це душа, пробила дірку і хоче вийти. А зараз я умру і піду в рай. Там мене не буде пекти вогонь. То замовкни, проклята відьмо. Я тебе зовсім не знаю і не розумію, що ти варнякаєш. А про те, сказала Неле. Це ти? Приїздив до нас із товаришем і сватав мене за нього. І ти знаєш, я цього аж ніяк не хотіла. Що зробив твій друг Гільберт, коли я запустила оці пазури йому в очі? Не лизла, не лизла, знову сказала Катліна. Не слухай її гансе, коханий мій. Вона сердиться на Гільберта, бо той намагався взяти її силою. Але тепер він цього вже не зробить, його сточили хробаки. Гільберт був гидкий, Гансе, кохане мій. Лише ти, лише ти? Ти, ти, гарний, Ганеле, зла. На це намісник сказав Жінки, ідіть собі з Богом. Але Катліна не хотіла йти від свого милого. Її мусили силоміць відвести додому. А народ кричав Справедливості, монсеньоре, справедливості. На гвалт З'явилися міські стражники. Намісник наказав їм залишитися, а сам звернувся до свого почту. і месіри. Незважаючи на всі права і привілеї, що ними користується славне дворянство Фландрії, я на підставі обвинувачень проти месіра Даманна і особливо таких тяжких, як чаклунство, мушу затримати його аж до того дня. Поки його судитиме суд згідно з законами і постановами імперії. Месіре Йоосе, віддайте мені вашу шпагу. Пане наміснику. сказав Йоос Даман надзвичайно бундючно і пихато. Затримуючи мене, ви порушуєте закони Фландрії, бо самі ж ви не суддя. А ви добре знаєте, що без постанови суду дозволено затримувати лише фальшивомонетників. Розбійників з великого шляху паліїв, гвалтівників жінок, вояків, що покинули свого командира, чоклунів, що отруюють воду, ченців і черниць, що зриклися віри і втекли з монастиря. Отже, монсеньори і месіри, захистіть мене. Дехто з них послухався був, але намісник звернувся до них Монсеньори і месіри. Я представник тут короля, графа і сеньора. Мені дано право у складних випадках самому виносити постанову. А тому я наказую вам під страхом обвинувачення в заколоті сховати свою зброю. Дворяни послухались, проте месір Йосдаман все ще вагався. Тоді народ закричав Справедливості, монсеньоре, справедливості! Хай віддасть свою шпагу! І, хоч не хоч. А мусив він віддати зброю і злізти з коня. Два стражники відпровадили його до міської в'язниці, проте замкнули його не до льоху, а в добру кімнату з загратованими вікнами, де було йому тепло, і де він мав м'яку постіль і смашну їжу, половину якої, щоправда, з'їдав тюремник. Другого дня намісник. Два судових писарі, двоє старшин і лікар пішли в дюдзе Еле, щоб пошукати на полі серваса вандервіхте сіло чоловіка вбитого коло греблі. Неле, сказала Катліні, – «Ганс, твій коханий, просив, щоб ти відрізала руку в Гільберта. Сьогодні ввечері він закричить Орлану, прийде до тебе додому і принесе сімсот королю. Відріжу. відповіла Катліна. І справді, вона взяла ножа і пішла з Неле, а за ними урядовці суду. Вона йшла швидко і впевнено з Неле, гарненьке личко якої розчервонілось від ходи і стало ще краще. Урядовці, старі, захекані, тремтіли від холоду і ледве встигали за ними. Вони здавалися чорними тінями на білому полі. Неле несла лопату. Коли вони дійшли до поля серваса Вандервіхте і вийшли на греблю, Катліна, показуючи праворуч, сказала Гансе, Гансе, ти й не думав, що я сховалася тут?» І вся аж тремтіла зенько то шпаг. Гільберт скрикнув Криця холодна. Гільберт був гидкий, а Ганс. Ам, вродливий, Ти матимеш його руку. Залиш мене саму. Потім вона зійшла наліво, стала навколішки в снігу і тричі крикнула, скликаючи духів. Тоді Неле дала їй лопату. Катліна тричі перехрестила лопату, потім накреслила на снігу труну і три перевернути хрести один на схід, другий на захід третій на північ і промовила три. Це Марс біля Сатурна і три? Це відкриття під знаком Венери Ясної зірки. Вона обвела труну великим колом і сказала «Згинь, згинь, злий демоне, що стережеш тіло. Тоді, ставши навколішки, почала молитись. Дияволи, друже, гільберте. Ганс, мій пан і Володар наказав мені прийти сюди і відрізати в тебе руку, принести йому. Я повинна його слухатись. Не спали мене вогнем земним за те, що я порушую урочистий спокій твоєї могили, і прости мене заради Господа і всіх святих його. Потім вона розбила лід на накреслений труні, дійшла до сирого дерну а тоді до піску, і нарешті намісник, урядовці Нела і сама Катліна побачили тіло чоловіка біле, як вапно, бо воно лежало в піску. Він був у сірому суконному камзолі і такому самому плащі. Його шпага лежала поряд з ним, на поясі висів у нього плетений гаманець, а в грудях під серцем стирчав. Широкий кинджал. Камзол був закривавлений, кров просочилася на спину. Це був молодий хлопець. Катліна відрізала у нього руку і сховала в свій кошик. Намісник дозволив їй це і наказав зняти з трупа всі відзнаки та одежу. Катліна запитала, чи і це Гансів наказ, і коли намісник відповів ствердно. Вона виконала все. Коли труп був роздягнутий, всі побачили, що він сохся, як дерево, і анітрохи не згнив. Потім намісник та урядовці звеліли засипати його знову і пішли, а стражники понесли одяг. Коли вони підійшли до в'язниці, намісник сказав Катліні, що Ганс її чекає, і вона радісно увійшла туди. Нела хотіла не пустити її, але Катліна водно повторювала Я хочу бачити ганса. Я хочу бачити ганса, мого пана. І Неле, ридаючи, сіла на порозі в'язниці, бо знала, що Катліну взято під варту, як чарівницю, за те, що чаклувала і креслила на снігу. І вдамми говорили, що пощади їй не буде. Катліну замкнули в західному підземеллі в'язниці. Другого дня подув з Брабанту вітер, сніг розтанув і луки залило водою. А дзвін скликав суддів на засідання під намет, бо лави були мокрі. Навколо суддів з'юрнувся народ, його садмана привели незв'язаного, зв'язаного. В його дворянські одежі. Катліну привели також в тюремному халаті з сірого полотна зі зв'язаними спереду руками. На допиці його здаман признався, що вбив свого друга Гільберта на поєдинку шпагою. Коли ж йому зауважили його вбито кинджалу, він відповів Я добив його уже на землі, бо він довго не вмирав. Я вам признаюсь у цьому, бо знаю, що за законами Фландрії заборонено переслідувати вбивцю, якщо минуло десять років. Суддя запитав його Ти не чаклун? Ні, відповів даман. Доведи це, мовив суддя. Я зроблю це слушного часу і в належному місці, а зараз не бажаю, сказав його здамен. Тоді суддя запитав Катліну, та вона не чула нічого. Не зводила очей з Ганса. Ти. Ти мій володар в зелених шатах, прекрасний, як як сне сонечко. Забери вогонь, мій коханий, забери вогонь. За Катліну відповіла Неле. Вона може вам сказати лише те, що вам відомо, панове судді. Вона ж не чаклунка, а просто божевільна. Тоді суддя сказав Чаклун. Це той, хто свідомо диявольськими засобами намагається досягнути якоїсь мети. А тому ці двоє чоловік і жінка, чаклуни, і в своїх намірах, і в діях. Він бодавав їй масть, щоб полетіти на шабаш, і натирав своє обличчя, щоб світилося, як у Люцифера з метою виманити гроші та задовольнити свою хідь. Вона ж підкорилася йому. Вважаючи його за диявола, і піддалася його волі. Він чинив злочин, а вона явна його співучасниця. Отже, тут не може бути пощади. Я кажу це тому, що старшини і народ, як мені здається, надто поблажливо ставляться до цієї жінки. Щоправда, вона не вбивала, не крала, не насилала на людей чи на худобу пошистий, не лікувала хворих недозволеними ліками, а лише Простими всім відомими травами, чесно по християнському. Та вона хотіла доньку свою віддати дияволові. І коли б та, незважаючи на свій юний вік, сміливо і мужньо не опиралась цьому, то Гільберт оволодів би нею, і вона стала б такою самою відьмою, як і мати. А тому я питаю вас, шановні судді, чи не вважаєте ви за потрібне їх обох узяти на тортури? Старшини мовчали, показуючи цим. Що вони не схвалюють тортур для Катліни. Тоді суддя знову заговорив Я, так само, як і ви, пройнявся до цієї жінки жалем і співчуттям. Але ж хіба ця така покірна дияволові божевільна відьма не могла б відрізати серпом голову своїй доньці, як це вчинила з наказу нечистого Катріна Дарю у Франції зі своїми двома доньками? Коли б цього зажадав її розпусний коханець? Або хіба не могла б вона з наказу того ж таки жахливого коханця наслати моровицю на худобу чи зіпсувати масло на маслоробні, вкинувши туди цукру? Хіба не брала б вона участі в чорних месах, блудодійстві та іншій мерзоті? Хіба не могла б вона їсти людське м'ясо, вбивати дітей? Щоб пекти з їхнього м'яса пироги, як це робив один пиріжник в Парижі. Не могла б відрізати литки у вішальників, щоб приніс ще додому вгризатися в них зубами, вчинивши тим самим найганебніше злодійство і блюзнірство? От через те я й гадаю, що судові слід піддати Катліну та його садамана тортурам, щоб допитатися. Чи не вчинили вони Катліне та його здамон ще яких гірших злочинів, крім тих, що нам уже відомі? Адже ж його здаман признався нам тільки у вбивстві. А Катліна теж не все розповіла. Ось чому, згідно з законами імперії, нам і належить чинити саме так, як я сказав. І старшини ухвалили взяти їх на тортури п'ятницю. Тобто післязавтра. Неле благала, помилуйте. Панове судді, помилуйте. І народ кричав разом з нею, але надаремне. Не а Кетліна не зводила очей з його седаманна і повторювала. Я дістала Гільбертову руку. Приходь по неї сьогодні вночі, мій коханий. І їх знову відвели у в'язницю. З наказу суду тюремник приставив до кожного по два сторожі, які били їх щоразу, коли вони хотіли заснути. Проте сторожа Катліни все ж таки дала їй виспатися, а сторожа його Даммана жорстоко лупцювала його щоразу, тільки но він заплющував очі або хоч схиляв голову. Цілу середу і цілий четвер, аж до вечора, не давали їм ні їсти, ні пити. А у четвер ввечері дали солоного м'яса з селітрою і солоної води також з селітрою. Це було початком тортур. Вранці, коли обоє кричали від спраги, стражник повів їх у катівню. Тут їх посадили один проти одного і прив'язали до лав, обмотаних вузловатими мотузками, які завдавали їм неймовірного болю. І обох примусили випити по склянці води з селітрою. Коли його даман, сидячи на лаві, закуняв, він дістав від стражників доброго прочухана. Катліна сказала їм не бийте, не бийте його, панове. Ви ж можете покалічити його бідне тіло. Він же вчинив тільки один злочин убив Гільберта і то з ревнощів. Я хочу пити. І ти також ган, мій коханий, напоїть його першого. Води, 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 нутро горить. Пожалійте його. Краще я умру за нього. Пити, дайте пити. Відьмо, чортова. крикнув його. Щоб ти здохла й луснула, як сука погана. Киньте її вогонь, панове судді, я хочу пити. Дайте пити. Писар записував всі його слова. Тоді суддя запитав його Чому ти ще признаєшся? Мені більш нема чого сказати, відповів Дамман. Ви знаєте все. Що ж? мовив суддя. Коли він не хоче признаватися, то сидітиме на цій лаві зв'язаний, без їжі і без сну, поки не скаже всього. І сидітиму, сказав його з Дамон, і буду втішатися, дивлячись, як страждатиме ота відьма. Як тобі подобається ця шлюбна постіль, а, Голубенько!» А Катліна у відповідь простогнала. Холодні руки, гаряче серце, Ганс, мій коханий. Я пити хочу, пити, пити, голова горить. А ти, жінко, звернувся до неї суддя, не маєш чого більше сказати? Я. я чую. Відказала вона колісницю смерті і стукіт сухих кісток. Пити, пити та колісниця везе мене до широкої річки, повної води, свіжої, чистої води. Але вода ця вогонь Гансе. Мій коханий, розв'яжемо тузки. Так, так, я в чистилищі. Я дивлюся на небо і бачу в раю Господа Ісуса і Святу Богородицю таку милосердну. О, причиста Діво Марія. Дай мені хоч краплиночку води, кинь мені хоч один з цих чудових плодів. Ця жінка зовсім божевільна, зауважив один із старшин. Її треба звільнити від тортур. Хех, вона не більше божевільна, ніж я, сказав його з дамом. Це чистісінько. Милий, говорила Катліна, не гнівайся на свою рабиню. Я витерплю тисячі мук заради тебе, мого пана. Пожалійте його, панове судді, дайте йому повний кухоль, а мені, мені залиште хоч краплиночку. Гансе, Гансе, чи не пора кричати орланом? суддя знову запитав його Садамна. За що ж ви посварилися з Гільбертом? І чого ти його вбив? Це, це сталося через одну дівчину з гейста, яку ми обидва хотіли мати. О! Через дівчину з гейста? скрикнула Катліна, з усіх сил, намагаючись стати з лави. То ти... Ти мене обманював з іншою, чортів зрадник. А чи знаєш ти, що я сиділа за хреблою і чула, як ти казав, що хочеш забрати всі класові гроші? То ти їх ти їх, напевно, хотів загарбати, щоб пити на них зі своєю новою жінкою та гуляти? О, горе мені. А я ж віддала б йому в свою кров, якби він міг перетворити її в золото, а ти. Ти! Ти все для іншої! О, будь ти проклятий! Тут вона раптом заплакала, засовилась на лаві і заговорила знову. Ні, ні, Гансе. Скажи, що ти кохаєш свою рабиню, і я землю, землю гребтиму своїми руками, а то буду тобі скарб. Я знаю, де він захований. Я ходитиму з ліщиновим прутиком, який нахиляється там, де є метал. Я знайду скарб. І принесу тобі. Поцілуй мене, коханий, і ти будеш багатий. І ми щодня будемо їсти м'ясо і пити пиво. Так так. Онці, що там сидять, п'ють також пиво. Холодне пиво, о, панове, дайте мені хоч краплиночку, я в огні. А це я добре знаю, де росте ліщина. Тільки треба дочекатися весни. То замовкни ти, відьмо. крикнув його з Я тебе зовсім не знаю. Тобі здається, що я Гільберт!» це він ходив до тебе на побачення, а ти, зла падлюко, звали його Гансом. Знай же, що мене звуть зовсім не Ганс, а йогос. Ми були однакові на зріст, Гільберт і я. Я тебе зовсім не знаю. Це, напевно, Гільберт украв твої сімсот королю. Та дайте мені пити. Мій батько заплатить вам сто флоринів за кухоль води. Я зовсім не знаю цієї жінки. «Вельможні! вельможні, панове судді. вигукнула Катліна. Він каже, що зовсім не знає мене, але ж я його добре знаю. І знаю навіть, що в нього на спині є брунатна волохата родимка завбільшки з квасолину. Ти? Ти кохав дівку з гейста. Хіба той, хто по справжньому кохає, соромиться своєї милої? Ансе, хіба ж я вже зовсім споганіла? Красуня, обурився він. Пика у тебе, як у свинів дощ, а тіло, як суха ломака. Гляньте на цю паскуду, що лізе в коханки до дворянина, та дайте мені пити. Говори, Гансе, мій солодкий володарю, коли я була на 16 років молодша. промовила Катліна, б'ючи себе в груди і по голові. Це вогонь. Вогонь, що ось тут, висушив мені лице й серце. Не докоряй мені. А пам'ятаєш, як ми з тобою їли солоне, щоб більше випити, як ти казав. А зараз, старосіль, в нашому нутрі а пан суддя. П'є Бургунське, нам не треба вина. Дайте нам води. Ось ось біжить струмочок в траві чисте, джерельце. Яка ж то там добра, холодна вода. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Вона кипить. Це пекельна вода, пекельна. Катліна заплакала і крізь плач говорила Я не зробила нікому зла. А всі кидають мене у вогонь. Дайте пити, адже ж собакам, бродячим дають воду. А я ж християнка. Дайте води. Я нікому ж не зробила зла пити. Тут один старшин зауважив ця відьма виявляє божевілля, коли йдеться тільки. Про вогонь, що палить їй голову, як вона каже. Що ж до всього іншого, то вона цілком здорова, бо хіба ж не вона допомогла нам знайти вбитого, виявивши при цьому цілком ясний розум? Коли виявиться, що на спині у його садамана є волохата родимка, то це буде достатнім доказом того, що його і є той диявол на ім'я Ганс, через якого Катліна збожеволіла. Кате, ану, покажи нам його спину. Кат оголив йому шию й плечі і показав усім брунатну волохату родимку. А, яка в тебе біла шкіра, плечі, як у дівчини. Ти гарний Гансе, мій коханий. Пити. Кат увіткнув у родимку довгу голку, але кров не виступила. Старшини зашепотілися поміж собою. Це диявол, це диявол. Він убив йоса Дамона і взяв на себе його подобу, щоб певніше дурити бідних людей. Суддя й старшини перелякались це диявол, його тіло зачароване. Айос Дамон сказав. Але ж ви добре знаєте, що ніякі це не чари, що на тілі бувають нарости, які можна колоти, а кров не буде йти. Якщо Гільберт і брав гроші у цієї відьми, а вона таки справжня відьма, коли сама каже, що спала з д'яволом, то він брав їх з доброї волі цієї паскуди це була йому дворянинові винагорода за його любов. Повії завжди так роблять, а хіба ж нема на світі розпусних молодиків, що їм, як і повіям, жінки платять за їхню силу і красу. Старшини тим часом знову заговорили між собою. Чи бачили ви таку? Диявольську самовпевненість. З родинки в нього кров не виступила. Він убивця, дьявол чи клун, а хоче видати себе за простого до і звалити інші злочини на свого приятеля, такого самого диявола, ціле якого він убив, але не душу. Погляньте, погляньте, в яке в нього бліде обличчя, достоту, як у дияволів. Червоне в пеклі бліде на землі, бо вони ж зовсім не мають життєвого вогню, який червонить обличчя. А всередині у них самий попіл. Його треба знову посадити на вогнище, щоб він почервонів і згорів. Тоді озвалася Катліна. Так, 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 так. Він диявол. Проте диявол добрий, диявол ніжний, І святий Яків, його покровитель, дозволив йому вийти з пекла. І кожного дня молиться за нього Ісусу Христу. Він має бути в чистилищі тільки сім тисяч років так хоче свята діва. Але сатана цьому противиться, а проте свята діва зробить по своєму. Хіба ж ви підете проти неї? Сгляньте, гляньте на нього. Що в ньому є від диявола? Хіба тільки? Холодне тіло та лице, що блищить, як влітку морська хвиля під час грози. Його здаман крикнув Мовчи, відьмо, через тебе ще спалять мене. Потім, звернувшись до судді, та старшин сказав Та подивіться на мене, хіба ж я диявол? Моє тіло, як у всіх, з м'яса, кісток, крові й води. Я п'ю їм, перетравлюю їжу, вивергаю її, як і ви. Моя шкіра така, як і ваша, такі самі ноги. Кате, роззуй мене, бо я не можу ворухнути з зв'язаними ногами. Кат трохи боязко роззув його. Ну, дивіться, мовив його здаман, показуючи свої білі ноги. Хіба це диявольські роздвоєні копита? А що я блідий, то хіба ж серед вас нема таких блідих, як я? Ось я вже бачу трьох таких. Коли хто їх грішить, то не я а он, та підла відьма. Та її клята донька наклепниця. Звідки у неї могли бути гроші, які вона віддала Гільбертові? Звідки? Ці флорини? Чи не від самого диявола, який заплатив їй, щоб вона звела наклеп і допровадила до смерті благородного, ні в чому не винного чоловіка? Це їх обох треба спалити, хто задавив у дворі собаку, хто відкопав схованку і спорожнив її, а потім утік, напевно, щоб заховати пограбований скарб інде. Вдо вас, Откін, не звірялась мені, бо зовсім і не знала мене, а їм вона вірила і бачилася з ними щодня. Це вони обидві вкрали гроші, які належали імператорові. Писар записував, а суддя звернувся до Катліни. Жінко, що ти скажеш на своє виправдання? Котліна, закохано втупившись в його садамана, промовила настав час. Кричати Орлану, ні, коханий Гансе. Мене є Гільбертова рука. Вони кажуть, що ти віддаси сімсот королю. Заберіть вогонь, заберіть вогонь, заберіть вогонь. Раптом закричала вона пити, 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 голова горить, боги янголи, їдять яблука на небі. І вона зомліла. Розв'яжіть її. Сказав суддя. Кат і його помічники розв'язали її, і всі побачили, що вона не встоїть на своїх набряклих ногах, бо Кат надто міцно стягнув їх мотузкою. Дайте їй пити, сказав суддя. Їй дали кухоль свіжої води, яку вона пожадливо стала пити, схопивши кухоль зубами, наче собака кістку, і довго не випускала його. Потім їй дали ще води, і вона хотіла напоїти його садамана, але Кат вирвав кухоль у неї з рук. Вона впала і вмить заснула, як мертва. Його здаман закричав тоді, як шалений Я також хочу пити і спати. Чому ви даєте їй пити? Чому дозволяєте спати? Бо вона жінка, квола і божевільна відповів суддя. Ха. -ха вона вдає божевільно, заперечив його здаман. Вона відьма. Я хочу пити, я хочу спати. І він заплющив очі, але помічники ката стали бити його по обличчю. Дайте мені ножа. кричав він, я посічу на шматки цих мужлеїв. Я дворянин, і мене ніколи не били по обличчю води. Дайте води, дайте можливість спати. Я не винний. Я не брав цих сімсот королів, це Гільберт. Пити. Я ніколи не чаклував, не чарував, я не винний! пустіть мене пити. Тоді суддя запитав. А що ти робив з того часу, як покинув Катліну? Я не знаю ніякої Катліни, я не кидав її, сказав він. Ви питаєте мене про речі, що не стосуються до діла. Я не буду вам відповідати. Пити. Дайте мені поспати. Я вам сказав, що Гільберт винний у всьому. Розв'яжіть його, сказав суддя. Одведіть у в'язницю, але щоб не їв і не спав, поки не признається в і чаклуванні. Це завдавало дамману жорстоких страждань. Він так голосно кричав у в'язниці пити, пити, що всі люди чули та жалю до нього не мали. Коли ж він засинав, а тюремники били його по обличчю. Він схоплювався лютий, як тигр, кричав Я дворянин. Я вас усіх приб'ю, мужлаї прокляті, я піду до короля нашого володаря. Пити. Але він не зізнавався, і його мучили далі. Був травень. Липа справедливості стояла зелена, зеленіли й лави, на яких сиділи судді. Неле викликали свідчити. Цього дня повинні були оголосити вирок. Навколо тиснувся народ чоловіки, жінки, ремісники, міщани. Ясно світило сонце. Катліна і його з Дамон були теж приведені сюди. Даммон, здавалося, ще більше зблід через тортури, спрагу і безсонні ночі. Катліна, яка не могла встояти на своїх тремтячих ногах, показуючи на сонце, прохала Заберіть вогонь, заберіть вогонь, голова горить. І ніжно дивилася на його садамана, а він дивився на неї з ненавистю і презирством. Його друзі дворяни були також тут, їх викликали в дамме до суду за свідків. Суддя почав так. Дівчина Неле, що так надзвичайно гаряче і мужньо виступала на захист своєї матері, знайшла листа, зашитого в кишені материної святкової сукні, що його підписав Йос Даммон. А серед речей убитого Гільберта Рейвіша я знайшов сумку, а в ній другого листа від того ж таки Йос Даммана, що стоїть перед нами як обвинувачений. Я їх маю при собі, щоб слушного часу, а зараз він і настав, ви пересвідчилися, наскільки цей чоловік впертий, і звільнили його, або засудили згідно з законами і справедливістю. Ось пергамент, знайдений в сумці Я його ще не чіпав, і не знаю, чи вдасться його розібрати. Старшини страшенно збентежились. Суддя спробував розгорнути скручений пергамент, але це йому не вдалось, і його засміявся. Один старшин сказав покладімо його в воду, а потім погріємо біля вогню. Якщо він злипся від якоїсь невідомої речовини, то вогонь і вода все одно відкриють нам таємницю. Принесли воду. Кат розпалив великий вогонь. Крізь зелені віти липи справедливості здіймався в чисте небо сизий дим. Не кладіть листа у воду, сказав один старшин, бо якщо він написаний розчином на шатирю, то літери можуть змазатись. Ні. заперечив присутній тут лікар, літери не змажуться. Вода тільки розмочить липку речовину, яка не дає розгорнути це таємниче писання. Пергамент поклали у воду, і коли він розмок, його легко розгорнули. Тепер сказав лікар, нагрійте його біля вогню. Так так, сказала Нелли. нагрійте біля вогню, пан лікар має рацію, бо бивця аж зблід і ноги в нього затремтіли. На це ми серйоз здамано відповів Я нітрохи не зблід і не тремчу. Ти відьомське виплатку мужицьке поріддя, що хочеш смерті дворянина. Але тобі це не вдасться. Пергамент напевне згнив, пролежавши шістнадцять літ у землі. Пергамент цілий, зауважив один із старшин. Сумка на шовковій підкладці, а шовк не гниє у землі, і тому хробаки не сточили пергаменту. Пергамент погріли на вогні. Пане суддя. Пане суддя. скрикнула Неле. Ось на вогні виступили літери. Накажіть прочитати, що там написано. Коли лікар намірився читати, Месір його з Дамман простягнув руку, щоб вирвати пергамент, та Неле, як вітер, прискочила до нього і схопила його за руку. Ти не торкнешся до нього, сказала вона, бо там смертний вирок або тобі, або Катліні. Твоє серце тепер обливається кров'ю душогубе, а наші серця сходять кров'ю вже п'ятнадцять років. П'ятнадцять років страждає Катліна. П'ятнадцять років горить її мозок у голові через тебе. П'ятнадцять років, як умерла сооткін від мук. П'ятнадцять років, як ми ходимо об дерці, голодні. І гордо терпимо тяжкі злидні. Читайте листа, читайте листа. Суддя творить волю Божу на землі, бо він справедливий. Читайте листа. Читайте листа, читайте листа. кричали плачучі жінки й чоловіки. Молодець, Неле, читайте листа. Катліна не вілььма. І писар почав читати. Благородному Гільбертові, синові Вілли Маревіша, від дворянина Йоаса Даммона, привіт, дорогий друже, не марнуй грошей, не грай ні в карти, ні в кості. Я тебе навчу, як виграти напевне. Зробімося з тобою дияволами, але гарними, такими, щоб у тебе вмить закохувалися жінки і дівчата. Будемо вибирати вродливих і багатих, і к бісу пошлемо поганих і бідних. І нехай платять за насолоду. На цьому я за півроку заробив у Німеччині п'ять тисяч. Коли жінка полюбить, то ладно віддати коханцеві останню спідницю чи сорочку. Тільки уникай пердяйок із стиснутими губами. Ті не квапляться платити за втіху. Щоб удавати вродливого диявола Інкуба, коли твоя любка запросить тебе на ніч, сповіщай її криком якого небудь нічного птаха про своє прибуття. А щоб мати вигляд справжнього, страшного диявола, намаш обличчя фосфором, і він, поки вогкий, буде світитися. Правда, тхне він погано, але вони думатимуть, що то пекельний запах. Вбивай усіх, хто тобі заважає чоловіків, жінок, тварин. Скоро ми з тобою підемо до Катліни. Гарної, славної молодички. Її донька Неле. Моє поріддя, якщо Катліна була мені вірна, дівчина гарненька й привітна. Ти візьмеш її без великого клопоту. Дарую її тобі. Бо мене не обходять байстрюки, про яких і не можеш знати напевне, чиї вони. В її матері я вже витяг 23 королю з лишком увесь її достаток, але вона ще десь ховає скарб, як здогадуюсь, бо не дурний же я спадок єретика Клааса, спаленого в вдамами, сімсот королю, що підлягають конфіскації. Але добрий король Філіп, який спалив стільки своїх підданих, щоб забрати їхній спадок, не зміг цього разу накласти лапу на ці червінчики. А в моєму гаманці вони заважать більше, ніж у його. Катліна мені скаже, де вони. Ми поділимося з тобою тими червінчиками, але ти мені віддаси більшу частину, бо це ж я дізнався про них. А тих жінок, що будуть нам, як рабині, служити і вірно любити, візьмемо в Німеччину. Там ми навчимо їх удавати дияволиць та чортиць, і закохувати в себе багатих городян і дворян» їм платитимуть за кохання дзвінкими монетами оксамитом, шовками, золотом, перлами, різними дорогоцінностями. На це ми з ними будемо жити. І таким чином, без усякого клопоту, станемо багатими і потихеньку від наших дияволиць і чортиць будемо розважатися з кращими за них, яких ми також примусимо платити нам за любов. Всі жінки дурні. І шаліють перед чоловіком, який зуміє розпалити в них любовний вогонь, що його вклав їм усередину Господь Бог. Катліна і Неле ще дурніші за інших, і коли повірять, що ми дияволи, то будуть слухатися нас без відмови. Ти називайся своїм власним ім'ям, але навіть і не згадуй батькового прізвища, Рейвіш. Бо в разі, коли жінок схоплять, ми втечемо, а вони нас не викажуть, бо не знатимуть, хто ми. Ну, хай тобі щастить мій любий, фортуна всміхається молодим, як казав його найсвітіша величність небіжчий Карл V, великий мастак у ділах любовних і воєнних. Закінчивши читання, писар додав Ось і весь лист, а підписаний він Даман, творянин. І народ закричав Смерть. Смерть душогубові, смерть Чаклонові! у вогонь спокусника, на шибеницю розбійника. Тоді суддя промовив Ану, тихо, тихо, люди добрі, дайте нам спокійно і тверезо обміркувати справу цього чоловіка. І, звернувшись до старшин, сказав Я хочу, щоб ви послухали й другого листа, якого знайшла Неле у зашитій кишені святкової сукні Катліни. Ось що в ньому написано. Чарівна відьмочко, ось тобі рецепт зілля, що його прислала мені жінка самого Люцифера. При допомозі цього зілля ти зможеш полетіти на сонце, на місяць, на зорі, порозмовляти з духами стихій, які зносять наші молитви до Бога, літати над різними містами, селами, річками, полями і лугами, змішай рівними дозами із вари дурман. паслін». Блекоту, свіжий цвіт коноплі, беладонну і опій. Якщо хочеш, то ввечері ми полетимо на шабаш духів, тільки люби мене дужче і не будь такою скнарою, як того вечора, коли ти відмовилась дати мені десять флоринів, сказавши, ніби їх у тебе нема. Я знаю, що ти ховаєш скарб, а не хочеш сказати, де він Невже ж ти більше не любиш мене? Моє серденько миле, твій холодний диявол Ганс. Смерть, смерть чеклунові. закричав народ. Треба порівняти почерки, мовив суддя. Порівняли, і виявилося, що обидва листи писала та сама рука. Тоді суддя сказав до присутніх на суді дворян чи не справді стоїть перед вами Йоас Даман, син старшини з кейре, що коло гента? Так. гукнули вони. А чи знали ви? запитав він знову, Месіра Гільберта, сина Віллема Рейвіша, дворянина». Один з дворян на ім'я Вандер Зіклен, відповів Я з гента, мій дім. На площі Архангела Михаїла. Я знав Вілема Ревіша, дворянина, старшину з Кейре біля гента. Ось уже 15 років, як у нього зник син, 23 років Картяр, Гульвіса і ледащо, але все йому прощалося через молоді літа. І з того часу він як у воду впав, ніхто його не бачив і не чув. Будь ласка, Дайте я гляну на шпагу кинджал і сумку небіжчика. Оглянувши їх, він сказав на руків'ї шпаги і кинджала я бачу три срібних риби на блакитному тлі. Це герб рейвішів. Такий самий герб, видно, на золотому замочку сумки. А оцей другий. Оцей другий що то за кинджал? Суддя відповів. Цей кинжал стримів у тілі Гільберта рейвіша. Сина Віллемового. Я бачу на ньому, сказав дворянин, герб дамманів. Вежа на срібному полі. І хай будуть мені свідками сам бог і всі святителі його. Інші дворяни підтвердили ми також свідчимо, що то герби рейвішів і даманів. Хай нам поможе Бог і всі святителі його. Тоді суддя сказав. На підставі свідчень нами вислуханих і листів, прочитаних на суді старшин, ми оголошуємо, що ми сір Йогас Дамман чаклун, убивця, спокусних жінок, крадій королівського добра, і як такий винний в образі величності небесної і земної. Ви багато наговорили пане суддя, сказав Натайос, але не засудите мене. Бо бракує достатніх доказів. Я не чаклун і ніколи не чаклував. Біса я тільки вдавав із себе, що ж до мого обличчя, яке світилось, то засіб як це робити відомий всім. А дання, яке я готував для неї, мало в своєму складі, крім блекоти, рослини отруйної, тільки речовини, що викликають сон. Коли ця жінка, справжня таки відьма, його вживала. Вона западала в сон, і її верзлось, ніби вона летить на шабаш, ніби кружляє там у хороводі, обернувшись спиною до центра, поклоняється дияволу в подобі цапа, що сидить на престолі. А коли танець закінчувався, вона йшла цілувати його під хвіст, як роблять усі відьми, а потім віддавалася зі мною проти природним пестощем, що тішили її розпусну душу. Якщо в мене були холодні руки і холодне тіло, то це ознака молодості, а не чаклунства. Любовна забава швидко нагріває, але Катліна уперто вірила в те, що сама вигадала, і вважала мене за диявола, хоч я й був чоловік з м'яса і кісток, такий достоту, як і ви отут, присутні. Вона сама винна, що вважала мене за диявола і приймала в своє ліжко. Це ж гріх і ділом, і помислом проти Бога і Святого Духа. Отже це вона, а не я, вчинила злочин чаклунства. Вона повинна бути спалена на вогнищі, як запеклий злостива відьма, що прикинулася божевільною, щоб приховати свої злочини. Його перебила Неле. І ви, і ви слухаєте цього душогуба? вигукнула вона. Він, як продажна дівка з кружечком на рукаві, промишляє й торгує любов'ю. Ви чули його? Щоб урятувати себе, він хоче послати на вогнище ту, яка все йому віддала. Неле, зла!» зла, сказала Катліна, не слухай її, Гансе. Ні, коханий. Ні. провадила Неле. Ні. Ти не людина. Ти жорстокий, бо гузливий диявол. І обійнявши Катліну, вона сказала Панове судді, не слухайте цього блідолицього злочинця. У нього тільки одне бажання. Бачите, як спалять мою матір, що тільки богу духа винна, бо хіба ж її вина в тому, що господь уразив її божевіллям і що вона вірить усьому, що їй вважається. Вона багато вистраждала і тілом, і душею. Не засуджуйте ж її на смерть, панове судді. Нехай вона ні в чому не винна, доживе спокійно, сумне своє життя. А Катліна все торочила Неле, нелезла, не, не їй, Ігансе, мій володарю. У натовпі жінки плакали, а чоловіки говорили Помилуйте, Катліну, помилуйте. Його садаммана взяли знову на тортури, і він признався у всьому, що накоїв, після чого суддя і старшини ухвалили такий вирок: позбавити його дворянства і спалити живцем на повільному вогні. І цю кару він відбув другого дня перед ратушею. Повторюючи до останнього подиху, спаліть відьму, тільки вона винна. Ай проклятий буде бог. Мій батько вб'є усіх суддів. А народ гомонів. Чи бачили ви? Ще й кляне і зневажає бога, хай же здихає, як пес. Другого дня суд ухвалив вирок і що до Катліни. Її засудили до випробування водою в Брюхському каналі. Коли вона випливе, то буде спалена, як відьма. А коли втопиться, то значить, вона християнка і поховають її по християнському на цвинтарі. А ще через день Катліну босу, одягнуту в чорну полотняну сорочку зі свічкою в руці. Урочисто повели попід деревами до каналу. Попереду, співаючи похоронних молитов, ішли на стоятель собору Богоматері, вікарії і паламар з хрестом. Позаду судді міста Дамми, старшини, писар, громадські стражники, профос, кат і двоє його помічників. На обох берегах каналу. Зібралися величезні юрби. Жінки плакали, чоловіки ремстували, і всі жаліли Катліну, що йшла покірно, як невинне ягнятко, не знаючи, куди на нащо її ведуть, і лише повторювала Заберіть вогонь. Заберіть вогонь, голова горить. Анс. Анс. Де ти? А серед натовпу Неле кричала Піді мене з нею! Але жінки не пускали її до Катліни. З моря дув пронизливий вітер, з сірого неба падав у воду дрібний град. Коло берега стояв човен, якого і взяв кат зі своїми помічниками ім'ям його королівської величності. З їхнього наказу Катліна спустилася в човен, кат стояв біля неї. І як тільки профос подав знак, махнувши жезлом правосуддя, кинув її у воду. Вона поборсилась трохи, намагаючись виплисти, але не змогла. І з криком Гансе, Гансе, рятуй, пішла на дно. І народ сказав «Ця жінка не відьма. Кілька чоловік кинулись у воду. І витягли Катліну вже непритомну і геть задубілу, наче труп. Її віднесли в таверну і поклали біля великого вогню. Неле зняла з неї мокру одіж і переодягла в сухе. Опритомнівши, Катліна тремтіла і цокотіла зубами і тільки сказала А, це дай мені шерстяну накидку. Катліна не могла більше нагрітись і третього дня вмерла. Її поховали на цвинтарі. Анеле, зоставшись сиротою, переїхала в Голландію до рози ван Аувегем. А тіль класу плаває на зеландських шхунах, корветах, носить вільне море відважні флівоти і на кожному по вісім, десять, а то й двадцять шавунних гармат. І вивергають вони смерть і погибель на іспанських катів. Став він майстерним гармашем, тілю леншпігель, класів син, любо глянути, як він наводить, як точно влучає, як продірявлює борти ворожих кораблів, неначе вони з масла. На капелюсі в нього срібний півмісяць з таким написом краще турок, ніж папа. Коли він збігає на корабель легко, як кіт, спритно, як білка, завжди з якоюсь пісенькою і з веселими примовками, всі матроси здивовано питають, чого це ти, хлопче, такий молодий, бо ж кажуть, що ти вже давненько народився в дамме. У мене зовсім нема тіла, тільки дух, відповідає він. А моя кохана Неле схожа на мене Дух Фландрії. Любов Фландрі, ми не помремо ніколи. А проте крови з тебе йде, як поранять, заперечують матроси. Це тільки так здається, каже Олень Шпігель. Насправді ж, це вино, а не кров. То давай ми проштрикнемо тобі живота рожном. Тоді доведеться мені випорожнитись, каже Олень Шпігель. Ти глузуєш із нас. Як гукне аж так і відгукнеться, відповідає оленшпігель. На щоглах їхніх кораблів мають гаптовані корогви католицьких церков, самі гези одягнуті в оксамит, парчу, шовки, золоті й срібні ризи, в які одягаються абати під час урочистих відправ. В митрах із патерицями в руках попиваючи монастирське вино. Несуть вони вахту на своїх кораблях. І дивно було бачити, коли з цих багатих шат висовувалась раптом міцна, натруджена рука, що звикла стискати аркебузу, але чи списа, і люди з суворими обличчями, обвішані блискучими пістолями й ножами, з золотих чаш пили абатьке вино, Що стало тепер вином свободи. Вони співали і гукали Хай живе гез. І літали по океану і шельді. Саме тоді гези, серед яких були Ламме та оленшпігель, взяли горкум, командував ними капітан Марін. Цей Марін працював колись на греблі простим робітником. А тепер став страшенно пихатий і чванливий. Він підписав з Гаспаром Турком, захисником горкума, капітуляцію, на підставі якої сам турок, ченці, городяни і солдати, що перебували в цитаделі, мали право вільно вийти з зарядженими мушкетами, з запасною кулею і з усім, що могли нести на собі. Крім церковного майна, що ставало власністю переможців. Проте капітан Марін з наказу месіра де -люме хоч і випустив усіх городян і вояків, але затримав дев'ятнадцять ченців. Тоді Лен Шпігель сказав Слово солдата повинно бути як золото. Чому ж він не додержав свого слова? Один старий гез відповів йому Ченці, це пекельні виплатки. Проказа, від якої гине народ, ганьба для країни. Відколи сюди прибув герцог Альба, то вони позадирали носи в горкумі. Особливо один із них, отець Ніколя, пихатіший за павича, лютіший за тигра. Кожного разу, коли він проходив зі святими дарами, з обладками, спеченими на собачому салі, він у нестямі дивився на ті. Будинки, звідки не виходили жінки, щоб упасти навколішки перед ним, і доносив суддям на тих, хто не вклонявся перед його ідолом з глини і позолоченої міді. А інші ченці брали з нього приклад. Ось чому на і ізвалилося таке велике лихо, такі жорстокі кари і спалення. Капітан Марін добре зробив що затримав ченців, а то вони, об'єднавшись з іншими, пішли б по селах, замках, містах, містечках і стали б підбурювати проти нас і під'юджувати народ, щоб палив нещасних реформатів. Псі втримають на цепу, поки не здохнуть. На чинців, ченців. цеп кривавих герцогських псів у клітку заграти. Хай живе гез. Ну, воно то так, мовив Оленшпігель. Але принц Оранський, друг свободи, вимагає, щоб усім, хто здався, була забезпечена свобода совісті і недоторканність майна. Старі гези відповіли Крім ченців, крім ченців, так хоче адмірал, а він сам собі пан. Він узяв бріль за грати чинців». Слово солдата золото. Чому він його не дотримує? Стояв на своєму леншпігель. Женці у тюрмах знущаються страшенно. Видно, попіл не б'ється більше в твої груди, сказали йому. Сто тисяч родин через королівські укази мусили переселитись бозна куди на північний захід, в Англію, і понесли з собою ремесла, промисловість, багатство нашої країни. Отже жалій тих, хто призвів нас до такої руїни. Відколи став панувати Карл V, він же і кат перший, і теперішній кривавий король кат II, то вже загинуло в муках 118 тисяч чоловік. Хто ніс похоронні факели при цих убивствах, горі, сльозах? Чинці та іспанські солдати? Невже ти не чуєш, як стогнуть душі загиблих? Попіл б'ється, в мої, груди відповів Леншпігель, але слово солдата золото гаразд, сказали вони. А хто хотів відлученням і прокляттям зробити наш народ вигнанцем з поміж народів? Хто зброїв би проти нас, якби змога, небо і землю? Бога і диявола, все їхнє кодло святих угодників і угодниць. Хто? підливав бичачої крові в причастя. Хто пускав фальшиві сльози дерев'яним статуєм? Хто, як не прокляті попи із граєчинців ченців ледацюг, примушували нашу країну співати за упокійну католицьку молитву і то для того тільки, щоб зберегти свої багатства, свій вплив на ідело поклонників, щоб панувати в нашій нещасній країні за допомогою нищення вогню крові? В клітку, вовків. Що нищить людей на землі в клітку гієн, хай живе Гез!» Слово солдата золото, мовив Леншпігель. Другого дня прибув гонець від месіра делюме з наказом перевезти дев'ятнадцять полонених чинців із горку, в бріль, де був адмірал. Вони будуть повішені, сказав капітан Марін у Леншпігелеві. Ні. Ні, поки я живий, ні, відповів той. Свіно мій, сказав ламе. Хоч не кажи цього панові делюме. Він лютий і повісить тебе разом з ними, це напевне. Я кажу тільки правду, відповів леншпігель. Слово солдата золото. Якщо ти сподіваєшся їх урятувати, сказав Марін, то веди сам барку в бріль. Та візьми стерновим рохуса, якщо хочеш, лами. Візьму, відповів Оленшпігель. Барка стояла прив'язана коло зеленої набережної. В неї посадили дев'ятнадцять чинців. Рохус боязко взявся за стерно, у леншпігелі ламме добре озброєні, сіли на носі. Голодних чинців вартували солдати негідники, що затисалися між гезів лише задля грабунку. Оленшпігель дав ченцям їсти і пити. Це зрадник, це зродник, шепталися між собою солдати-негідники. Дев'ятнадцять ченців зі смиренним виглядом сиділи посеред барки і аж тремтіли, хоч і був липень, ясно світило і пекло сонце, а з моря повівав теплий вітерець. Він надимав вітрила череватої барки. Що важко врізалася в зелені хвилі. Отець Ніколя звернувся до стернового. «Рохусе, невже нас везуть на поле шибениць? Потім став клясти, повернувшись у бік горкума, у місто горкум, яке лихо жде тебе попереду, прокляте будеш ти поміж містами, бо в тобі зросло насіння єгресі. О місто горкум. Ангел охоронець не буде стояти на сторожі брам твоїх. Він більше не оберігатиме цнотливості жінок твоїх, не вселятиме відваги в серця чоловіків і не стерегтиме багатства твоїх купців. О, місто горку, будь ти прокляте навіки нещасне. Прокляте, прокляте. підхопив Олен Шпігель, Хіба заслуговує прокляття гребінець, що вичесови іспанські воші чи пес? Що порвав свого ланцюга, чи кінь, що скинув з себе жорстокого вершника. Сам ти будь проклятий, проповіднику безглуздий, коли тобі не подобається, що ламають палицю, хоч би й залізну на спині тирана. Чернець замовк, опустив очі і здавалося, закам'янів у священному гніві. Солдати негідники, що затисалися між гезів заради грабунку, не відходили від шинців, які знову зголодніли. Улиншпігель попросив для них сухарів і оселеців, Але господар барки відповів кинути б'є в умас, щоб вони нажерлися там свіжих оселеців». Проте Улиншпігель дав їм увесь свій хліб, ковбасу, а також і все, що було в лами. Господар Барки і солдати негідники стали ремствувати. О, зрадник, говорили вони, годує ченців, треба донести на нього. В Дордрехті барка пристала до набережної квітів. Чоловіки, жінки, хлопчики, дівчата юрбами побігли дивитися на ченців, показуючи на них пальцями та погрожуючи кулаками а в них гукали Погляньте, погляньте на цих шахраїв, на цих святенників, що тягли людські тіла на вогнище, а душі вогонь вічний. Подивіться на цих розжирілих тигрів. На цих череватих шакалів. Чинці похнюпили голови і не посміли й слова сказати. Олен Шпігель помітив, що вони знову почали тремтіти. Ми знову голодні, добре солдатику, сказали вони. Тоді озвався хазяїн Барки. То завжди п'є, хоч скільки дай, сухий пісок. То завжди пхає в свою пельку. Чернець. Проте уленшпігель пішов до міста, купив там хліба, шинки і великий дзбан пива. Їжте й пийте, сказав він. Ви наші полонені, але я вас врятую, якщо тільки зможу. Слово солдата золото. Нащо ти їх годуєш? Вони ж тобі не заплатять, сказали солдатики негідники і почали нишком перешіптуватися. Він обіцяв їх урятувати, він обіцяв їх урятувати, треба за ним дивитися. На світанку вони прибули у бріль. Брама перед ними відчинилася, і гонець побіг доповісти месіру делюме про їхнє прибуття. Отримавши цю звістку, той поквапно одягнувся, сів на коня і у супроводі кількох вершників та озброєних піхотинців. Поїхав до брами. І тут у Леншпігль, удруге побачив лютого адмірала, одягнутого, як вельможний пан, що живе в розкошах. Здорово були, шановні панотчики, глузливо сказав він. Покажіть на руки. А де кров графа Егмонда і графа Горна? Ви мені показуєте білі лапи, а на них же їхня кров? Чернець на ім'я Леонард відповів Роби з нами, що хочеш. Ми ченці. Ніхто за нас не заступиться. Він правильно сказав, озвався Олен Шпігель. Бо чернець порвав з усім світом, з батьком, з матір'ю, з братом, з сестрою, дружиною і коханкою, і в останню годину йому ні до кого звернутись. А все таки ваша вельможна я спробую це зробити. Капітан Марін, підписуючи капітуляцію горкума, дав обіцянку, що чинці будуть випущені на свободу на рівні з усіма. А тим часом вони були затримані, без усякої на те причини. Я чув, що їх мають повісити. Монсеньор, уклінно прошу вас помилувати їх, бо слово солдата золото. А ти хто такий? запитав месір делюме. Ваше вельможності», – відповів Олен Шпігель. Я фламандець прекрасної країни Фландрії, і селянин, і благородний дворянин, усе разом. Тиняюся по світу, хвалю все гарне добре, глузую з глупоти на весь голос. Я й вас вихвалятиму, якщо ви додержите обіцянки даної капітану Маріном. Адже. Слово солдата. Золото. Але солдати-негідники, що супроводили ченців, сказали Ваша вельможності, він зродник. Він обіцяв їх урятувати, давав їм хліб, ковбасу, шинку, пиво, а нам нічого. Месір делюме звернувся до Леншпігеля. «Фламандський бродяго, ти потураєш ченцям, то й будеш повішаний разом з ними. Не боюсь, відповів Леншпігель. А слово солдата золото. Чого це ти так розходився? мовив делюме. Попіл б'ється в мої груди, сказав Олен Шпігель. Ченців замкнули у повіці, а разом з ними і Олен Шпігеля. Тут вони хотіли одвернути його від єресі богословськими аргументами, але він, слухаючи їх, заснув Тим часом. Як Делюме сидів за столом повним наїдків і напитків, і з горку прибув посланець від капітана Маріна з копією листа мовчазного принца Оранського, де наказувалось: Представникам влади як у містах, так і на селі, охороняти права і безпеку духівництва так само, як і всіх. Інших станів. Гонець попросив провести його до самого Делюме, щоб віддати йому у власні руки копію листа. А де оригінал? запитав Делюме. У мого начальника Маріна, відповів посланець. І цей мужлай сміє посилати мені копію? скрикнув Делюме. Де твоя перепустка? Ось монсеньоре. Відповів посланець. Месір Делюме почав голосно читати. Монсеньор і капітан Марін Бранд наказує всім начальникам, губернаторам і урядовим особам республіки вільно пропускати. делюме грюкнув по столу кулаком і розірвав перепустку. Боже милий. вигукнув він. Куди вже суне носа цей голодранець марін? Та ж він поки не взяв бріль. Радий би був гнилого оселець згристи. Величає себе монсеньором і капітаном і посилає мені свої накази. Він наказує ха. Скажи своєму начальникові, хоч він і капітан, і монсеньор, хоч він наказує команду, чинці будуть повішені, і то негайно, а разом з ними і ти, якщо цієї жмиті не зникнеш з перед моїх очей. І він так штурхонув гінця ногою, що той кулею вилетів із кімнати. Пити. загорлав делюме. Чи ви бачили такого нахабу, як марін? Мене аж знудило від люті. Негайно ж повісити чинців у повіці, а цей фламандський пройди світ, хай дивиться, як їх будуть вішати, і хай потім прийде до мене після страти. Побачимо. Чи він тоді посміє сказати, що я погано вчинив? Боже мили, на якого біса оці горщики і склянки? І він почав трощити все, що було під руками. Посуд із брязкотом летів додолу. Ніхто не смів сказати йому й слова. Слуги хотіли позбирати битий посуд, та він не дозволив. Він вихиляв келих за келихом, ходив великими кроками по череп'ю. Трощив його і ще більше лютував. До нього привели Олен Шпігеля. «А ну, -ну" – почав він. То що там новенького з твоїми друзями-ченцями? Їх повішено, сказав Олен Шпігель. І мерзотний кат, що повісив їх. Розпороводному після смерті живіт і боки, наче якій свині. Щоб продати сало аптекареві. Слово солдата вже не золото. Під ногами у делюме затріщали черепки. То ти ще смієш перечити мені? крикнув він. Скотино чотири нога. Ну, то й ти помреш, і то ганебною смертю не в повіці, а на площі. Щоб усі бачили. Сором вам, сказав Леншпігель. Сором і нам. Слово солдата вже більше не золото. Чи замовкнеш ти, Мідяна мокітро? крикнув Делюме. Сором тобі, сказав Леншпігель. Слово солдата більше не золото. Краще б ти карав мерзотників, що торгують людським салом. Тоді месьр Делюме кинувся до нього і замахнувся, щоб ударити. Бий. промовив Леншпігель. Я твій в'язень, але зовсім тебе не боюся. Слово солдата більше не золото. Месір Делюме вихопив шпагу і, напевне, вбив би у Леншпігеля, якби не нагодився Терелонг, який схопив його за руку і сказав Що ви робите? Це відважний хлопець, він не вчинив ніякого злочину. Делюме трохи отямився і сказав. То хай просить у мене пробачення!» Та Та Шпігель стояв на своєму. Не буду. Хай принаймні визнає, що я мав право так робити, сказав Делюме роздратовано. Олен Шпігель відповів. Я не лизатиму чобіт панам. Слово солдата уже не золото. Хай поставлять шибеницю. наказав Делюме. І відпровадьте його туди. Там він почує слово мотузки. Нехай, сказав Леншпігель. А я перед усім народом крикну. Слово солдата вже більше не золото. Шибеницю поставили на великому ринку. Звістка про те, що будуть вішати у Леншпігеля хороброго Геза, вмить облетіла все місто. Народ пройнявся жалеми співчуттям до нього. Всі кинулися на великий ринок, Месір Делюме, верхи на коні, також прибув до місця страти, щоб самому подати знак коли вішати. Він безжалісно глянув на леншпігля, що стояв на драбині, в самій сиротці, з прив'язаними до тіла руками, з мотузкою на шиї, і наката. Готового до своєї справи. Трелонг сказав йому Монсеньоре, помилуйте його. Він же зовсім не зрадник. Ніколи ще не вішали людей за щирість і милосердя. Чоловіки й жінки знатов почувши трелонгові слова, почали також кричати Помилуйте, монсеньоре, пожалійте, помилуйте у леншпігеля. Цей мідноголовий дурень. Посмів зухвало мені перечити, сказав делюме. Хай просить пробачення і визнає, що я зробив правильно. Чи згоден ти просити пробачення і визнати, що він зробив добре? запитав трилон Холиншпігеля. Слово солдата вже більше не золото, відповів леншпігель. Вішайте його, сказав делюме. Кат Уже хотів смикнути мотузку, коли раптом молода дівчина вся в білому, з вінком на голові, збігла, як несамовита, на ешафот, кинулася у Леншпігелеві на шию і сказала, Він мій! Я беру його за чоловіка. Весь народ заплескав долоні, а жінка закричала Щасти тобі, дівчино, що врятувала у Леншпігеля! А це що таке? запитав месір Делюме. Трелонг відповів, згідно із звичаями цього міста, молода дівчина або неодружена жінка може врятувати засудженого від мотузки, коли оголосить на ешафоті, що бере його собі за чоловіка. Бог ще не покинув його, сказав Делюме. Звільніть його. Потім, їдучи повз шафот, він побачив, що дівчина намагається розрізати мотузки на оленшпігалеві, а кат не дає. А хто мені заплатить, якщо ви їх поріжете? кричав кат. Але дівчина не зважала на нього. Побачивши таку милу, струнку палку дівчину, Делюме злагіднів і спитав Хто ти така? Я? Я Неле. Його наречена, — відповіла вона, і прийшла з Фландрії шукати його. Добре зробила, сказав він і поїхав. Тоді підійшов Трелонг, Молодий фламандцю, мовив леншпіглеві, і коли сонце збудило її, він сказав. Миле моє личко, кохане серденько, ми будемо. Мститися за Фландрію? Вона поцілувала його в губи. Шалена голова, сильні руки, мовила вона. Хай Бог благословить наші сопілку і меч. Я дам тобі військовий одяг. Зараз же? запитала вона. Зараз, відповів Оленшпігель. Але хто сказав, що ранком? Найкращі полуниці. Твої густа значно солодші. Шпігель, ламме і Неле, як і їхні друзі товариші, відбирали в монастирях усе, що чинці видурювали в людей за допомогою процесій, фальшивих чудес та інших католицьких фокусів. Це робилося всупереч наказам мовчазного принца Свободи, але гроші йшли на воєнні потреби. Ламме Гудзак не задовольняючись лише грішми, забирав у монастирях ковбаси, шинку, пляшки з вином і пивом і вертався веселий, несучи і спереду і ззаду цілу низку птиці гусей індиків півнів, курей, курчат, тягнучи на мотузках монастирських телят і свиней. Це це, по праву війни. Казав він. Вельми задоволений з усякої здобичі, він приносив її на корабель, щоб тут добре попоїсти, але завжди скаржився, що корабельний кухар цілковитий невіглаз у високому мистецтві підлив і печень. Якось одного дня гези, добре хильнувши пива після перемоги, мовили до улиншпігля У тебе. Винятковий нюх на всі новини. Ти знаєш, де що на війні діється? Заспівай нам про це пісню Ламме буде бити в барабан, а твоя вродливиця приграватиме на сопілці, Уліншпігіль сказав. У травні ясного і свіжого дня Людвіг Насауський намірився увійти у Монс, але не знайшов там ні своєї піхоти. Купка його прихильників відчинила брами і спустила міст, щоб він міг увійти в місто. Але городяни захопили міст і брами. І де ж військо графа Людвіга. Городяни ось-ось підіймуть міст. Граф Людвіг засурмив у ріг, і Уленшпігель заспівав. Де твої вершники? Де піхотинці? В лісі блукають, витоптують все сухую траву й пахучі конвалії, і на войовничих червоних обличчях, на спинах лискучих у коней дебелих Промінням виблискує сонце присвітле, графа людві горіх засурмив і слухають всі, тих об'є барабан. Повіддя попущено із місця, як блискавка й вихор, мчить, брязкотить залізний смерч, летять вони вершники дужі, скоріше, скоріше, на виручку, вже міст піднімають, врізаються в боки до крові остроги, вже міст піднімають, втрачено місто. Вже близько. Отот, -от. та невже запізнились? Повіддя Попущено мчать, наче вітер, грав, де шомон на своїм румаку стрибає на міст, і він опускається знов. Місто здобуто, почуєте, на вулицях Монса, як блискавка й смерть, як вихор залізний, вершники мчать. Шомонові слава його румакові! Сурміть, сурмачі, і гриміть! Барабани прийшла косовиця на луки пахучі. Жай ворон в небі високим співає, Ай, живе пташка свободи. Гриміть барабани слави, Шомонові слава і слава коневі. За їхнє здоров'я все місто вже наше, Ай, живе Гез! І гези співали на кораблях. Ісусе Христе, глянь на військо своє, нагостри нашу зброю, Господи, хай живе Гез. І Неле, усміхаючись, пригравала на сопілці, Ламе бив у барабан. І вгору небо до престолу господнього здіймалися золоті келихи і линули пісні свободи. І хвилі, як сирени, свіжі й чисті, мелодійно хлюпотіли навкруг корабля. У серпні, одного дня жаркого й душного, ламме охопила туга. Його веселий барабан затих і заснув, а палички визирали з торбини. У леншпіглінели, закохані й веселі, Грілися на сонці. Дозорці, сидячи на щоглах, посвистували і співали, пильно вдивляючись у широке море, чи не побачать деякої здобичі. Трелон раз у раз питав їх, та вони лише відповідали нічого. Ламме, блідий, пригнічений, жалібно зітхав. І Нелли запитала його чого це ти, Ламме, такий сумний? А один шпігель додав Ти худнеш, сину мій. «А тож», – відповів ламе, я сумую і худну. Серце моє втрачає веселість, а моя славна пика свіжість. Еге ж, смійтесь, смійтесь. Ви знайшли одне одного, пройшовши через тисячі небезпек. Глузуйте з бідного лами. Що живе як удівець, хоч він одружений. А ось вона, сказав він, показуючи на Неле, вирвала свого коханого з обіймів мотузки, що могла б на смерть його закохати. І сама буде його останньою любов'ю. Вона зробила добре, хай бог її благословить, але нехай вона не сміється з мене так. -так. Ти не повинна сміятися з бідолашного ламми. Нелла, моя дорога, моя жінка сміється за десятьох? Ох, жінки, жінки, жінки. Ви не чутливі до чужих мук. Болить моє серце вражене мечем розлуки і ніхто його не загоїть, тільки моя жінка. Або косень доброї печені, докинув Леншпігель. ж, відповів Лама. Але хіба ж? Достанеш м'яса на цьому злиденному судні. На королівських кораблях у м'ясниці дають на тиждень чотири рази м'ясний тричі рибу, до речі, про рибу. Хай скарає мене господь, коли неправда, що ця суха, просуха риба тільки даремно розпалює кров мою бідну кров, яка незабаром зійде вся з іншою рідиною. У них там і пиво, і сир, і добра юшка, і добрі трунки. Еш, у них там усе є, чим задовольняють шлунок. І сухарі, і житні хліб, і пиво, і масло, і копчена шинка. Так, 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 усе, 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 і сушена риба, і сир, і гірчиці, і сілі квасоля, і горохи, і крупи, і оцети, і олія, і сало, і дрова і вугілля. А нам заборонили навіть забирати худобу хоч би чию попівську, панську чи селянську. Ми їмо самі оселеці і п'ємо поганеньке пиво. Біда мені, я нічого не маю. Ні любощів жінки, ні доброго вина, ні пива, ні добрих харчів. То в чому ж тоді наша втіха? А я зараз тобі розслумачу лами, позивався Олин Шпігель. Око за око зуб за зуб. В Парижі у Варфоломіївську ніч. Вони вбили десять тисяч душ, вільних душ, в одному тільки Парижі. Король сам своїми руками стріляв у свій народ. Прокинься, фламанцю, хапай сокиру і не давай пощади, ось у чому наша втіха. Бий іспанців і католиків, ворогів наших, всюди, де побачиш. Перестань думати про їжу. Вони возили свої жертви і живих, і мертвих до річки, скидали їх у воду цілими хурами. І живих і мертвих чуєш, ламе? Дев'ять днів. Все натекла червона від крові, і вороння хмарами літало над містом. Страхітлива різанина була і по інших містах лашаріти, руані, тулузі, Ліоні, Бордо, Бурже, Мо. Ти бачиш зграї собак, що об'їлися і лежать біля трупів? У них щелепи втомилися від роботи. А чому так важко літають ворони? Бо вони пообжиралися людським м'ясом. Чи чуєш лами, стогін, жертв? Які волають про помсту і співчуття, прокинься фламанцю. Ти все говориш про свою дружину. А я не думаю, що вона зрадила тебе. Вона до нестями тебе кохає, мій бідний друже. І не була вона серед тих придворних дам, котрі в ніч різанини роздягали своїми ніжними ручками трупи чоловіків, щоб подивитися великі чи малівних чоловічі ознаки. І вони роготалися, ці високородні розпусниці. Порадуйся ж, сину мій, і не зважай на рибу, і на погане пиво. Якщо після оселедця негарний запах в роті, то куди огидніший запах від цієї підлоти? І ось убивці тепер бенкетують, руками, на яких ще не відмита кров, ріжуть жирних гусей і частують паризьких красунь то й крильцем, той стегенцем, то й куприком. А вони ж цими руками тільки наторкалися іншого м'яса м'яса. Я, я більше не буду нарікати, синомій, промовив лама, стаючи для вільних людей оселедить портолан, а ріденьке пиво найкращий трунок. Іулин шпігель заспівав. Хай живе гез! не плачте, браття, на руїнах і в крові квітка волі зацвіте. Як з нами Бог, то встоїть проти нас. Хоч гієна тріумфує, та надходить грізний лев, Він одним ударом лапи її роздере око за око, зуб за зуб, хай живе гез. І гези на кораблях підхопили, і герцог та сама гієна для нас. Тож око за око, зуб за зуб, за рану рана. Хай живе гез. Темної ночі, коли грім гуркотів у глибині хмар, улиншпігель сидів знеле на палубі корабля і говорив Всі наші вогні погашені. Ми, лиситі, що підкрадаємося в темряві ночі до іспанської здобичі, до двадцяти двох їхніх вітрильників, багатих кораблів. Де світяться ліхтарі, зірки, що віщують їм нещастя, і ми пливемо до них. Неле мовила це чародійна ніч, небо чорне, як пекельна паща, блискавки спалахують, як усмішка сатани, вдалині глухо гуркоче грім, з тривожним криком ширяють чайки, срібними вужами котяться по морю блискучі хвилі. Тілю. Коханий мій, полиньмо в країну духів. Ні. Спожий порошок, що навіває сон. А я побачу сімох, моя люба. І вони спожили порошок, що навіває сон. Неле закрила очі у леншпігелеві, а у леншпігель закрив очі Неле. І перед ними виникло жахливе видовище. На небі, на землі, на морі було повно людей, чоловіків, жінок, дітей. Вони працювали, ходили, плавали, мріяли. Море їх колихало, земля їх носила, вони кищили, наче вугри у кошику. Сім чоловіків і сім жінок сиділи на престолах посеред неба. На чолі в кожного з них блищала зірка. Але їхні обличчя були такі невиразні, що в леншпігель і неле бачили ясно тільки зорі. Хвилі морські горами здіймалися до самого неба, несучи на пінявих хребтах силу селенну кораблів, щогли яких і снасті, налітаючи одна на одну, спліталися, билися, ламалися, розривалися. Під натиском розбурханих валів. Раптом один корабель вирвався з поміж інших. Низ його був з розпеченого заліза, його ніс різав хвилі, як ножем, вода кричала від болю там, де він пропливав. Вишкіривши зуби, на кормі корабля сиділа смерть. По одній руці вона тримала косу. В другій бич, яким лупцювала сімох. Один із них був похмурий, худий мовчазний пихатий. В одній руці він держав з кієра в другий меч. Біля нього сиділа верхи на коні червонопика дівчина, вся розхристана з голими грудьми, з безпрозорими очима. Вона хтиво тяглася до старого єврея, що збирав якісь цвяхи і до товстуна. Який все падав, а вона його все піднімала. А якась худа, розлючена жінка лупцювала їх обох. Товстум та його червонопика подружка не відбивалися від неї. Коло них їв ковбасу чернець. Ще одна жінка звивалася на землі, як змія вона кусала старого єврея за те, що той збирає і ржаві цвяхи. Товстуна кусала за його самовдоволення, червонопику дівчину за вогки блиск в очах, ченця за те, що їсть ковбасу, худого чоловіка за те, що тримає скіпетр. І трохи згодом усі вони почали битися між собою. Коли видиво зникло, щинилася жахлива битва на морі, на небі, на землі, полив кривавий дощ, кораблі були порубані сокирами. Потрощені ядрами та кулями, уламки їх літали в повітрі серед порохового диму. На суходолі війська наступали одне на одне стіною, лунали зойки, лилися сльози, палали міста, села, жита на полях. На вогняному тлі з'являлися на мить горді силуети високих дзвіниць у кам'яному мережеві і раптом, як зарубані дуби, Падали з гуркотом на землю. Чорні вершники, нещисленні, як мурахи, з мечами і пістолями в руках, вбивали чоловіків, жінок і дітей, Те, котрі, пробивши ополонки, кидали туди живцем старих людей. Одні відрізали у жінок груди і посипали рани перцем, іноді вішали дітей на коминах. А ті, хто втомився убивати, квалтували жінок і дівчат, пили, гуляли, грали в кості або, засунувши руки в купу награбованого золота, порпались у ньому скривавленими пальцями. Семеро увінчаних зірками кричали Пожалійте, нещасний світ! А привиди реготали, і голоси їхні, подібні були до клекоту. Тисяч морських орлів і смерть розмахувала косою. Чи чуєш? питав Шпігель. ці птахи злітаються поласувати бідолашними людьми, вони живляться маленькими пташками, простими й добрими. Семеро увінчених зірками вигукнули Де ж любов, де справедливість, де милосердя? А семеро привидів реготали, і регіт їхній, подібний був до клекоту тисячі морських орлів, а смерть шмагала їх своїм бичем. А корабель линув по хвилях, розтинаючи навпіл кораблі, човни, чоловіків, жінок, дітей. Над морем розлягалися жалісні зойки жертв. Пожалійте нас. Червоний корабель пройшов крізь них, а привиди реготали, кричали, як орли морські, а смерть, сміючись, пила криваву воду. А потім корабель зник в тумані, бій скінчився, семеро увінчених зірками щезли, блиншпіги лінели. Бачили перед собою тільки бурхливе море, чорне небо, темні хмари над самими хвилями, що фосфорично виблискували зовсім близько червоні зірки. Це були ліхтарі двадцяти двох вітрильників. Глухо рокотало море і гуркотів грім. І тоді оленшпігель тихенько задзвонив у дзвін. І закричав «Іспанці! Іспанці! Вони йдуть на Фліссінген!» І крик цей підхопили на... відрубаними руками, ногами. Після бою їх викидають у море цілими кошиками. З фортів стріляють по гезах, а вони собі кепкують і цього із криками Хай живе Гез. забирають на кораблях порох, гармати, кулі, зерно і спорожнивши. Запалюють їх і залишають догоряти на рейді, а самі пливуть у Фліссінген. Звідти вони посилають загони в Зеландію та Голландію руйнувати греблі та помагати у будові нових кораблів, особливо фліботів тонажністю 140 тонн, які можуть підняти до 20 чавунних гармат. Сніг іде криває кораблі, легко стелиться на чорну воду і тане. Все навколо в білій-білій імлі. Білій Падає сніг, криває землю. Побіліли дороги, побіліли чорні силуети голих дерев. Ніде ані звуку, лише з далекого. Гарлема крізь густу завиціль Приглушено долинає веселий дзвін, що відбиває години. Не дзвоніть дзвони, не вигравайте своїх лагідних і простих пісень. Наближається дом Фадріке, виплодок кривавого герцога. Він іде на тебе, о, гарлема, вільне місто. І веде з собою твоїх смертельних ворогів тридцять п'ять загонів іспанців, та ще двадцять два загони валонців, та вісімнадцять загонів німців, вісімсот чоловік кінноти і грізну артилерію. Чуєш, як гуркотять лафети під смертоносними гарматами, фальконети кулеврини. Широкожерлі мортири. Це все для тебе, гарлеме. Не дзвоніть, дзвони. Не співайте веселих пісень у густій сніговій заметілі. Ні. Ні. Ми дзвони будемо дзвонити. Ми будемо співати гордих пісень, що пролинуть крізь сніг і густу заметіль. Гарлем. Місто відважних сердець, місто сміливих жінок, без страху дивиться він з високих своїх дзвіниць, на чорні зграї катів, що повзуть, як страхітливі комахи, у лишпігль, ламме і сто морських гезів на його мурах, а в Гарлемській затоці їхні кораблі. Хай приходять, кажуть городяни. Ми ж тільки мирний люд, рибалки, моряки, жінки. Син герцога Альби сказав, що йому не потрібні інші ключі, крім його гармат. Хай відчиняє, як зможе неміцні наші брами. За ними стоятимуть люди. Дзвоніть у всі дзвони. Хай лине веселий їх спів крізь сніговій і звірюху. Мури у нас не міцні, і рови старовинні. Чотирнадцять гармат плюють ядрами по сорок шість фунтів у Христову браму. Поставте людей, де бракує каміння. Смеркає, а всі працюють, наче й не летять за мурів ворожі ядра. На Христову браму іспанці випустили 680 ядер, на браму святого Яна 675. Ці ключі не відімкнули брам, бо ось за мурами зводять новий вал. Дзвоніть дзвони пробитись веселим співом крізь густу заметіль. Гармати все б'ють. Та б'ють по мурах, каміння летить, мури кришаться. Пролом такий широкий, що ціла рота пройде. Наш штурм, бий, бий, кричать вороги. Вони вдираються, їх десять тисяч. Хай переходять через рови по мостах і по драбинах. Наші гармати готові. Ось отари тих, що мають загинути, привітайте їх, гармати свободи. І вони вітають. Ядра, вогненні смоляні обручі летять, свистять, б'ють, тнуть, палять, осліплюють юрби нападників. Вони знемгають і тікають безладно. У рові вже півтори тисячі трупів. Дзвоніть дзвони. Пробитись веселим співом крізь густу заметіль ще раз на приступ не наважується. Знов падають ядра, вороги ведуть підкопи, а ми й собі також, бо знаємось на цьому не згірше за них. Під ними, під ними, запаліть гноти, сюди-сюди, зараз побачимо цікаве видовисько. Чотириста. Іспанців злітає в повітря. Це ще не шлях до вічного вогню. О, це лише гарний танець. Під срібний спів наших дзвонів, під веселу музику їх передзвону. Вороги й гадки не мають, що принц дбає про нас, що кожного дня приходять надійним шляхом валки з зерном і порохом. Хліб для нас, порох для них. Де їхні шістсот німців, яких ми потопили і побили в Гарлемському лісі? Де одинадцять їхніх знамен, які ми в них захопили? Шість гармат і п'ятдесят биків? Ми мали раніше один пояс мурів, тепер маємо їх два. Навіть і жінки б'ються. Кеннан стоїть на чолі цього хороброго загону. Приходьте кати, ідіть по наших вулицях, то вам діти попідрізують жили під колінами своїми ножиками, дзвоніть, дзвони, пробитись веселим співом хрізь густу заметіль. Але щастя не з нами. Плод гезів розбито на Гарлимському озері, розбито й військо, щоранський нам послав на підмогу. Стоять люті морози. Відмоги більше не буде. І все-таки п'ять місяців тримаємося ми тисяча нас проти десяти тисяч. Треба якось домовлятися з котами. Та чи захочеш слухати про якісь переговори о той виплодок Кривавого герцога, коли заприсягся нас вигубити? Хіба? Виступити всім озброєним воякам. Вони прорвуться, але ж коло брам жінки, вони бояться, що їх покинуть самих захищати місто. Не дзвоніть більше дзвони. Не кидайте в густу заметіль своїх веселих пісень. Ось і червень. Пахне сіном на луках, жита золотіють на сонці, співають пташки. П'ять місяців ми голодуємо, місто в жалобі. Ми всі вийдемо з гарлима, арки-бузьєри на чолі, щоб прокласти дорогу жінки-діти, магістрат за ними, під охороною піхоти. Яка стерегтиме пролом? Аж ось лист, лист від сина кривавого герцога, що в ньому смерть чи рятунок? Ні. Життя для всіх, хто лишився в місті, несподівана ласка, а може, то підступництво. Чи заспіваєте ви вище коли небудь веселі дзвони, вороги ходять в місто. У ламме і Неле, перевдягнутих у форму німецьких солдатів, замкнули разом із німцями всього шість сотень у монастирі августинців. Ми помремо сьогодні, сказав Нишко у до ламми. І пригорнув до грудей Нели. Вона вся аж тремтіла від страху. О, жіночко моя, я вже більше не побачу тебе, бідка вся лами. А може, наш німецький одяг рятує нам життя. Олен Шпігель похитав головою на знак того, що він не вірить у милосердя ворога. Погрому, наче не чутно, мовив ламе. Уленшпігель відповів. Згідно з умовою, городяни відкупились від погрому й різанини за 240 сорок тисяч флоринів, сто тисяч вони повинні заплатити через дванадцять днів, а решту через три місяці. Жінкам наказано сховатися у церквах, катюги, безперечно, думають почати різанину. Чуєш, як збиваються шафоти і ставлять шибениці. ми загинемо. вигукнула Неле. Ох, а як же хочеться їсти. Отож, озвався ламеду леншпігаля. Кривавий виродок сказав якщо ми охлянемо з голоду, то будемо покірніше йти, коли нас поведуть на страту. Як же їсти хочеться? вигукнула Неле. Ввечері прийшли іспанські солдати і принесли по хлібині на шістьох. Триста валонських солдатів повішено на ринку. розповіли вони. Надходить ваша черга. Гезію завжди женили з шибеницями. Другого дня вони знову принесли по хлібині на шістьох і сказали Четверо багатих городян скарано на горло. Двісті сорок дев'ять солдатів зв'язано по два і кинуто в море. Цього року жирні будуть краби. Ну, а ви щось не погладшали. Відколи вас тут замкнули сьомого липня? Ви ж, нідерландці, відомі п'янюги ненажери, а нам іспанцям, досить і двох фіг на вечерю. Чи не тому, відповів Олен Шпігель. І вимагаєте ви від городян, щоб вас годували чотири рази на день і давали м'ясо, птицю, сметану, вино, варення, щоб давали молока вмочити ваші вуса і вина мити копи та коней. 18 липня Неле сказала У мене мокрі ноги. Чого б це? Кров. Аж під нас підтікає, відповів Олен Шпігель. Ввечері солдати принесли знову по хлібині на честьох і сказали, де не вистачає мотозок, там працює меч. Триста солдатів і двадцять сім городян, що надумали тікати з міста, любенько пішли тепер гуляти до пекла зі своїми головами в руках. Другого дня кров знову потекла у монастир. Прийшли солдати, але хліба не принесли, як звичайно, а подивившись на в'язнів, сказали п'ятсот валонів, англійців і шотландців, яких вчора скарали на горло, були не такі здохляки, як ви. Ви, звісно, дуже голодні, але кому ж і вмирати з голоду, як негезам? Бо й справді, збрідлі ході змарнілі, аж сині від холоду вони схожі були. На привидів. 16 серпня надвечір о п'ятій годині прийшли солдати і, регочучи, почали роздавати їм хліб сир і пиво. Це пересмертний бенкет, сказав Лам. О десятій годині до монастиря підійшло чотири загони іспанців. З наказу капітана відчинили монастирську браму. Поставили в'язнів по чотири в ряд і наказали йти за барабанщиками і флейтистами до місця, де їм накажуть зупинитися. Деякі вулиці були червоні від крові, так вони йшли до поля шибениць. Скрізь на луках червоніли калюжі крові. Кров було видно і навколо мурів. З усіх боків хмарами зліталося вороння. Сонце сідало в туман, але небо ще було ясне, і тільки де і не де у Височині несміливо засвічувались перші зірочки. Раптом почувся жахливий лемент. це виють гези у фортеці фейке за містом. Їх наказано заморити голодом. Пояснили солдати. Ми також, також помремо, сказала Неле і заплакала. Попіл б'ється в мої груди, сказав леншпігель. Ох. зітхнув лами і став навмисне говорити по фламандському, бо конвоїри не розуміли цієї гордої мови. Ах, якби ж мені була змога. Схопити цього кривавого герцога. Я примусив би його жерти, усі ці мотузки, шибениці, плахи, диби, гирі, чоботи доти, доки б не луснув. Я примусив би його вижлуктати всю пролиту кров, щоб йому все боком вилізло, щоб з його кишок повилазили всі тріски і залізяки. Але хай би він ще не здихав, щоб я міг колись вирвати в нього отруйне серце з грудей і дав би йому з'їсти його сирим, а тоді вже нехай здихає, і йде на вічні муки до найглибшої безодні пекла, де диявол примусить його жувати і ремигати цю закуску віки віків. Амінь. Сказали Оленшпігель і Неле. Чи ти нічого не бачиш? запитала Неле. Ні, відповів Оленшпігель. А що? Я бачу на заході, сказала вона, п'ятеро чоловіків і дві жінки, що сидять коло. Один із них у пурпуровій манті з золотою короною стається їхній ватажок. Решта обдерті, обшарпані, а на сході, бачу, з'явилося ще семеро. І на чолі їх один у пурпурі, але без корони. І йдуть вони на тих, що на заході, і вони починають битися з ними в хмарах. Але більше я нічого не бачу. Семеро. скрикнув Леншпігель, я чую. Мовила Далінеле. — чийсь голос у листі зовсім близько від нас, і він ніби тихенько говорить у війні, у вогні, у важкій для всіх дні шукай там, де кров, там, де смерть слізи, горя, де вщерть. Знайти. Як не ми, то інші. Звільнять землю фландрську, сказав Олен Шпігель. Ніч темнішає, Солдати засвічують смолоскипи. Ми вже недалеко від поля шибениць. О, моя кохана, чого ти пішла за мною? Чи ти більше нічого не чуєш, Неле? Чую, відповіла вона. Брязкіт зброї в житах. А там ось. Вище, над нашою дорогою. Мигнув на сталі червоний відблиск з молоскипів. Я бачу вогники на кінчиках аркебузних гнотів. Чи наші конвоїри сплять, чи вони посліпли? Чуєш? Грім пострілів? Ну, бачиш, як падають іспанці, пронизані кулями. Чуєш крик, хай живе гес. Вони біжать угору стежкою з наставленими списами. Вони збігають з пагорба, тримаючи сокири в руках. Хай живе гез. Хай живе гез. кричать уленшпігель і лами. Диви. каже Неле. Солдати дають нам зброю. Бери, лами, бери, мій друже, хай живе гез. Хай живе гез. кричать усі полонині. Арки все стріляють і стріляють, каже Неле. Іспанці падають, як мухи. Вони ж у світлі смолоскипів. Хай живе гез. Хай живе Гез! кричать рятівники. Хай живе гез. кричить леншпігель, і полонені. Іспанці в залізному колі. Бий їх, бий, щоб не зосталося жодного живого. Бий, ніякого жалю. Війна без пощади. А тепер. Забираємо все і тікаємо! Венггейзен. Чи всі добре вдягнулися в одежу катів? Чи всі взяли в забитих зброю? Всі, всі. гукнули врятовані. Хай живе гез. І всі подалися на кораблі Венггейзен. Там звільнені німці разом із рятівниками залишаються охороняти місто. А Ламми, Нелле та Уленшпігіль повертаються на кораблі, і знову на вільному морі лунає пісня Хай живе гез. І кораблі плавають на рейді під Флісінгеном. Тут Ламме знову повеселішав. Він охоче сходив на берег і полював на биків, баранів. І домашню птицю, наче на зайці волинів чи ортоланів. І він не сам ходив на ці їстівні лови. Приємно було дивитися, як повертається цілий загін мисливців на чолі з лами, тягнучи за роги велику худобу, женучи дрібну поперед себе, лозиною підганяючи табуни гусей і несучи на баграх курей, курчат каплунів, дарма що їм таке. Заборонили. Тоді на кораблях наставало свято, і Ламма говорив Пахощі підлив, зносяться аж до неба. І, смакуючи їх, панове ангели, кажуть як же смачно. Так плаваючи, натрапили вони раз на купецьку флотилію з Ліссабона, командир якої не знав, що Флісінген захоплено гезами. Плотилею оточили і наказали кинути якір. Хай живе Гез. Барабани й сурми покликали на абордаж. Купці мали гармати, списи, сокири, аркебузи. Ядра й кулі градом посипалися з кораблів гезів. Їхні аркебузьєри, сховавшись біля гротщогли, за дерев'яними щитами влучно стріляють без будь якої небезпеки для себе. Купці гинуть, як мухи. Сюди, сюди. кричить Оленшпігель дола майнеле. Тут прянощі коштовності, дорогий крам, цукор, мускат, гвоздика, імбир, реали, дукати, блискучі золоті баранчики. Більше п'ятисот тисяч. Іспанці сплатять нам воєнні витрати. Пимо, відправимо месу гезів, винищимо наших ворогів!» І у линшпігіль та ламме билися, як леви. Неле грала на сопілці за дерев'яним прикриттям. Була захоплена вся флотилія. Підрахували вбитих, З боку іспанців тисяча, з боку гезів. Триста. А серед них і кухар з флібота бріль. Уленшпігель попросив дозволу у трилонга звернутися з промовою до матросів. Трилонг охоче дозволив, і Уленшпігель так промовив до них. Пане капітане, і ви, товариші, нам сьогодні дісталося багато прянощів, а оцей славний товстун на ім'я Ламме. Запевняє, що бідолашний небіжчик, хай господь упокоїть його в своєму святому лоні. Невеликий був майстер у куховарських справах. Поставимо на його місце ламми. Він готуватиме нам божественну печеню і райські супи. Гаразд, сказали матроси, хай він буде кухарем на кораблі. Ми дамо йому. Великого ополоника проганяти з кухні ласунів? Пане капітане. звернувся Лама до трилонга, і ви, товариші й друзі? Ви бачите, що я плачу від радості, бо нічим не заслужив такої великої шани. Та коли вже ви мене нікчемного так високо вшанували? то я приймаю на себе благородні обов'язки майстра куховарських справ на славному фліботі бріль. Але разом із тим найуклінніше прошу вас надати мені необмежену владу на кухні, щоб таким чином ваш кухар, себто я мав і законне право дати ополоником по лобі кожному, хто зазіхатиме на порцію свого товариша. Трелонг і Гез гукнули Хай живе ламе, де йому тобі це право. Але в мене, вів далі він. Є ще і друге, покірне до вас прохання. Я ж чоловік товстий, здоровий, у тілі. Маю велике черево і великий шлунок. Моя бідна жіночка, ай бог верне мені її, завжди давала мені дві порції замість одної. Ось такої ласки я і у вас прошу. Трелонг у леншпігелі матроси гукнули Та матимеш дві порції, ламе. А ламе, раптом засмутившись, Вигукнув жіночку моя, рибку моя кохана, коли що й зможе мене втішити під час твоєї відсутності, то хіба тільки те, що за своєю роботою згадуватиму твої божественні страви в нашому затишному кубелечку? Тобі треба скласти присягу, сину мій, сказав Леншпігель, – Принесіть великого ополоника і великого мідного казана. Присягаюся, почав ламе. Господом богом який хай допоможе мені бути вір. іноді виходив на палубу і навіть стріляв з аркебузи, але негайно спускався вниз доглядати свої підливи. Отож, як добрий кухар і хоробрий солдат, він був загальним улюбленцем. Але... Нікому не щастило пролізти на кухню, бо він накидався на кожного як чортяка і лупцював полонику, без пощади по чому попало. І з того часу його стали звати Ламме Лев. І влітку, і взимку, в ясну годину, чи в дощ, Чи град, сніг, кораблі гезів шугають по океану і шельді. Всі вітрила, наче лебеді, лебеді білої свободи. Білий колір свобода, блакитний велич, оранжевий принца Оранського, всі ці три кольори. На прапорі гордих кораблів. Підніміть вітрила, підніміть вітрила відважні кораблі. Хай вирує море навколо, хай бризкає піною хвиля. І вони біжать, линуть по річці, вітрила аж до води, похиливши швидкі, як хмари, гнані вітром північним горді кораблі. Гезів. Чуєте, як вони ріжуть носами воду? Хай живе Гез, бог вільних людей. Шхуни, фліботи, буєри, корвети, швидкі, як вітри, що несуть бурю, як хмари, що несуть блискавку. Хай живе Гез! Буєри корвети, всілякі судна пливуть по річці. Стогнуть хвилі. Коли вони розрізують їх навпіл і линуть уперед з довгими кулевринами на носі, що позадирали свої смертоносні дзьоби вгору. Хай живе Гез! Підніміть вітрила, підніміть вітрила відважні кораблі, хай вирує море навколо, хай бризкає пінною хвиля. Вдень і вночі. Чи дощ, чи сніг, чи град, вони пливуть? Христос усміхається їм з хмар, з сонця із зірок, хай живе гез. До кривавого короля дійшла таки звістка про їхні перемоги. Смерть уже гризла цього ката. Його живцем їли хрубаки. Він, як неприкаяний, понуро тинявся переходами варія доліцького палацу, ледве тягнучи свої набряклі, важкі, наче свинцем налиті ноги. Він ніколи не співав цей кривавий тиран. Коли надходив день, він не звеселяв його. А коли сонце божественною усмішкою осявало його володіння, він не відчував радості в своєму серці. А уленшпігель ламме і неле співали, як пташки і жили сьогоднішнім днем, хоча й ризикували у линшпігелі ламме своєю загартованою шкурою неле білим своїм тілом. А коли гезам щастило погасити одне вогнище, то вони раділи більше, ніж король, спаливши ціле місто. Саме в ці дні Вільгельм, мовчазний принц Оранський, позбавив адміральського чину месіра де Люме де ла Марка за його надзвичайну жорстокість і призначив на його місце Баувена, Еваутсена ворста. Принц також вишукував засобів заплатити селянам за хліб, що гези відбирали в них на свої потреби, вернути, накладені на них контрибуції і надав рівного права всім віровизнанням, як католикам, так і іншим, заборонивши насильства. І переслідування за віру. На кораблях гезів, що линуть під ясним небом прозорими хвилями, свистять сопілки, грають волинки, булькотять пляшки, брящать келихи, поблискує зброя. Ану, каже улиншпігель, биймо в барабани слави, биймо в барабани радощів. Хай живе Гез! Іспанців переможено, вампіра приборкано, море наше. Бріль взятий, берег наш, від Нївпора до самого Остенде, Від Бланкенберга до Зеландських островів, до Герла Шельди, Маасу, Рейну, аж до Гельдерна. Наші Тесель Вліланд, Терзгелінг. Амеланд, ротум, Боркум, хай живе Гез, наче Делфт і Дордрехт. Це пороховий шнур. Сам Бог держить запаленого гнота. Кати покинули Роттердам. Свобода совісті, на челеву якого в зубах і в пазурах справедливість захопила графство зюдфенське, міста Дейтігем. Дусбург, Гор, Ольдензель, Ана Вельнюїрі, Гатем, Ельбург і Гардервейк. Хай живе вегез. Це наче блискавка, наче грім, кампен, своле, гасель, стенвейк в наших руках. А за ними Аудиватер, Гауда, Лейден, Хай живе вегез. Наші Бюрен Інггейзен. Ми не взяли ще тільки Амстердама, Схонговена та Мідельбурга. Але все візьмемо гострими лезами. Прийде час. Хай живе Гез. Пиймо іспанське пиво, пиймо з келихів, якими вони пили кров нещасних жертв. Ми підемо через Зейдерзе річками. Річечками, каналами Північна Голландія, Південна Голландія і Зеландія наші. Ми відвоюємо Східну і Західну Фрісландію. Беріль буде пристановищем для наших кораблів, гніздом, звідки вилітатиме наша свобода, хай живе Гез. Чуєте, як у Фландрії нашій коханій вітчизні лунає поклик до помсти. Там кують зброю, гострять мечі, все заворушилося, все тремтить, як струна арфи, від подиху теплого вітру, від зітхання душ, що виходять з могил, з вогнищ, із закривавлених трупів жертв, скрізь у Геннегау, Брабанці, Люксембурзі, на мюрі, вільному місті ллєжі, все кипить, кров сходить. І дає урожай. Жнива достигли для серпа, хай живе Гез. Наше тепер Ногордзе, Велике Північне море, наші тепер гармати, горді кораблі, загони сміливих і грізних моряків, там і розбишаки, і волоцюги, і священники гези, і дворяни, і міщани, і ремісники, що втекли від переслідувань. З нами всі, хто за свободу. Хай живе гез. Філіпе кривавий. Де ти? Альбо, де ти? Ти галасуєш і блюзниш, натягнувши на себе священну шапку, дарунок отця святого. Биймо в барабани радощів. Хай живе Гез! Вип'ємо. Лється вино в золоті келихи. Тож весело пийте. Ризи церковні, в які одягнувся простий люд, залито червоними трунками. Корог вимають на вітрі і музика. Музика, музика. Свистіть сопілки, грайте козиці, барабани бийте, славу співайте, волю прославляйте, хай живе. Гез. На дворі стояв грудень, вовчий місяць, гострий дощ голками падав у воду. Гези крейсували в Зейдерзе. Месір адмірал викликав капітанів шхун і фліботів, а разом з ними і уліншпігля. «Ось Ощо? сказав адмірал, звертаючись найперше до нього. «Принц Довідався про твої великі заслуги і вірність нашій справі, і тому призначає тебе капітаном корабля Бріль на ось тобі пергамент з твоїм призначенням. Дякую вам, пане адмірале, відповів Олен Шпігель. Я справлятиму цю службу в міру незначних своїх сил, але маю велику надію, коли Бог допоможе. Відтяти від Іспанії Фландрію та Голландію, тобто Зейд і Норд-Нерланди. Нерланде. Оце добре, мовив адмірал. А тепер, додав він, звертаючись до всіх, я хочу вам сказати, що амстердамські католики збираються взяти в облогу місто Ефґгейзен, вони ще не вийшли з Ейського каналу. Отже будемо плавати біля виходу, щоб замкнути їх там, і знищимо кожен корабель тиранів, який лише посміє висунути свій корпус в зейдерзе. І всі вигукнули Зробимо з кожного решето. Хай живе гез. Вернувшись на свій корабель, уленшпігель скликав на палубу всіх матросів та солдатів і передав їм наказ адмірала. Вони сказали Крилами нам будуть наші вітрила, ковза нами корабельні кілі, а абордажні гаки нашими гігантськими руками хай живе Гез! Флот вийшов і на віддалі однієї милі від Амстердама почав крейсувати в морі, замкнувши таким чином вхід і вихід з міста. На п'ятий день дощ перестав. Небо вияснилося, але вітер подужчив в Амстердамі жодного руху. Раптом шпігель побачив, що на палубу вибігає ламме, женучи перед собою великим ополоником молодого хлопця, доброго знавця французької та фламандської мов, але страшенного ласуна. Ах ти, негіднику. гукав ламме, лупцюючи його ополоником. Ти гадав, що так над дурничкою поласуєш печенею раніше за всіх? Ану, лізь на щоглу і подивися, чи не ворушиться там який біз на Амстердамських кораблях? Так воно краще буде. Але хлопець запитав А що ти мені за те даси? То ти що ж? Вимагаєш плати, нічого не зробивши? Сказав ламо. Ох ти ледащо. Зор жалізь мені, бо я тобі всиплю. І твоя французька мова тобі не допоможе. Гарна мова, сказав хлопець. Мова у кохання й війни. І поліз на щогло. Ну, що там, ледащо? запитав ламе. Не бачу нічого, ні в місті, ні на кораблях, відповів хлопець і, спустившись, сказав а тепер плати. Досить з тебе й того, що поцюпив, відповів ламе. Але і те не піде тобі на пожиток. Виблюєш його, це!» Хлопець, залізши знову на щоглу, раптом закричав звідти Ламе, лами злодій, пішов на кухню. Ключ від неї у мене у кишені, сказав ламме. Уленшпігель, одвівши лами вбік, мовив Сину мій. Цей надзвичайний спокій в Амстердамі. Лякає мене. Вони щось замишляють. Я про це вже думав, відповів лами. Вода замерзає в посуді, різана птиця стала, як дерево, ковбаса крилася інеєм, масло, як камінь, сіль суха, як пісок на сонці. Це не мороз, мовив Леншпігель. Тоді вони зможуть прийти по льоду з артилерією і напасти на нас. Він поплив на флагманський корабель і розповів адміралові про свої побоювання. Адмірал сказав йому Вітер віє з Англії, буде сніг, а не мороз. Вертайся на свій корабель. Юлен Шпігель пішов. Вночі нападало багато снігу, але потім вітер подув з Норвегії. Море замерзло і стало як поміст. Адмірал бачив усе це. Боячи, щоб амстердамці не прийшли по льоду і не підпалили кораблів, він наказав усім солдатам наготувати ковзани на випадок, коли їм доведеться битися на льоду, а канонірам бути на поготові біля лафетів, набити чавунні і сталеві гармати, а в руках держати запалені гноти. Та амстердамці не з'являлися. Так минув цілий тиждень. Надвечір восьмого дня Уленшпігель наказав улаштувати для матросів і солдатів добрий бенкет, який мав стати їм за панцир проти пронизливого вітру. Ламме, проте сказав йому Та в нас же тільки і зосталося що трохи сухарів і поганенького пива. Хай живе Гез!» – гукнули всі. Це буде наш пісний бенкет перед боєм. Бій, не скоро буде, сказав лама. Амстердамці прийдуть палити наші кораблі, але не цієї ночі. Спочатку їм треба зібратися біля хрубки випити кілька келихів глінтвейну з мадерським цукром, якби ж то боги нам його послав. А тоді, протеревенивши до півночі, спокійнесенько й легіднесенько, з повними келихами в руках, вони нарешті додумаються, що можна і завтра вирішити, чи можна буде нападати на нас наступного тижня, чи ні. А завтра, попиваючи глінтвень з мадерським цухром, якби ж то бог і нам його послав, вони міркуватимуть знову спокійненько, легідненько, чи треба ще збиратися наступного дня, щоб вирішити витримає вже лід великий загін, чи ні. Ці досліди. Зроблять для них люди вчені, які викладуть їм на пергаменті свої висновки. Отримавши їх, вони второпають, що лід півлікця завтовшки і що він досить міцний, щоб витримати кількасот чоловік разом з гарматами і польовою артилерією. А тоді, зібравшись на нараду ще раз, спокійнесенько, лагіднесенько, з келихами Глінтвейну в руках. Радитимуться, що ж робити з нами за те, що ми відібрали у лісабонських купців їхні скарби, чи тільки напасти на нас, чи спалити кораблі? І нарешті, після довгих вагань та зволікань, вони вирішать, що треба захопити кораблі, але не палити, хоча по справедливості їх таки слід було б спалити. Тебе приємно слухати, мовив оленшпігель. Але чи не бачиш ти, що в місті засвічуються вогні, і по вулицях забігали люди з ліхтарями? Для того, що їм холодно, відказав лама і, зітхаючи, додав усе поїли ні яловичини, ні свинини, ні птиці. І, на жаль, нема ні вина, ні навіть доброго пива, нічого, крім сухарів і поганенького пива. Хто мене любить, хай да за мною. Куди ти? запитав Леншпігель. Ніхто не сміє йти з корабля. Сину мій, сказав ламе, ти тепер, капітан і господар. Я не піду, якщо така твоя воля. Але розміркуй сам, будь ласка, що ми позавчора з'їли останню ковбасу. І що в такі тяжкі часи вогонь на кухні це як сонечко для бойових друзів. А хто із нас не захотів би паласувати, бодай пахощами доброї підливи, або хоч нюхнути божественного трунку, настояного на квітах радості, сміху й втіхи. Отже, капітане і вірний товаришу, насмілюся тобі сказати Туга гризе мою душу, бо я нічого не їм, бо я люблю тільки спокій. І не вбиваю нікого, крім ніжної гуски, жирної курки або соковитої індички, а мушу з тобою на рівні терпіти всі прикрощі бойового життя. Он глянь на оту багату ферму, де світяться вогники. Там і корівки, і всяка худібка. А чи знаєш ти, хто живе там? Рісланський човняр на прізвисько пісочок. Який зрадив месіра Дандло і привів до Енгейзена, де ще лютував кривавий Альба вісімнадцять нещасних дворян та їхніх друзів, і їх стратили через цього човняра на кінському базарі в Брюсселі. Цей зрадник на ім'я Слоссе отримав від герцога за свою зраду дві тисячі флоринів. За ціну крові цей справжній Іуда купив оту ферму худобу і всі поляна вкруги, а земля тут родюча, та й худоба добре плодиться, от він і розбагатів потроху. Попіл, б'ється в мої груди, сказав Олен шпігель. Настала година гніву божого. А також, докинув лами, і година їсти. Дай мені здаватися теро. Хлопців, хоробрих солдатів і матросів, я піду і захоплю зрадника. Я сам поведу їх, оголосив Олен Шпігель. Хто любить правду, хай іде за мною. Але не всі, мої дорогі вірні товариші, тільки двадцять. Бо хто ж охоронятиме корабель. Кидайте жеребок. Ось вони двадцять. Ходімо, кості ніколи не підведуть. Прив'яжіть ковзани і біжіть у напрямі зірки Венери, вона блищить над самим домом зрадника. Вас поведе Ясна зоря. Всі двадцять беріть на плечі сокири і щодуху на ковзанах по льоду вперед. Вітер свище і жене по льоду білі завої снігу, перед сміливці, без співу, без гомону, мовчки прямуйте на світлу зорю. Лише ковзани хай скригочуть по люду. Хто впав, хай схопиться вмить. мить вже близько берег. Жодної тіні людської на білому снігу, жодної пташки в морозному повітрі. От в'яжіть, ковзани, ось і земля, ось і луки. Знов прив'яжіть ковзани. Оточуйте хутір. Та мовте подих. Хай ніхто й не чичиркне. Улиншпігель постукав у двері. Загавкали собаки. Він постукав знову, вікно відчиняється, і господар виглядає на двір. Хто там? Він бачить лише у Леншпігеля. Всі інші поховалися за кіт, тобто за пральнею. Уленшпігель відповів Месір Дебусю?» Наказав тобі негайно з'явитися до нього в Амстердам. А де твоя перепустка? запитав хазяїн, відчиняючи двері. А ось дечки, відповів уленшпігель, показуючи на двадцять гезів, що кинулися за ним у двері. Увійшовши, Уленшпігель сказав йому Ти, човняр Слосе, зрадник, що заманив у пастку месіра да Андло. «Батенбурга» та інших. Де ціна крові? Фермер затрусився і почав благати. Гези. Помилуйте мене. Я не тямив, що робив. Зараз немає в мене грошей. Я все віддам. Темно тут, мовив ламме. Дай нам свічок. Лойові свічки висять он там, сказав хазяїн. Засвітили свічку. І один з гезів, що стояв біля печі, сказав. Холодно, розпалімо вогонь. Ось і паливо добряче. І він показав на засохлі квіти у вазонах, що стояли на полиці. Взявши одну заверх, він витрусив її з вазона. Вазон упав, і по підлозі розсипалися флорини, дукати, реали. Ось де гроші! сказав гез, Показуючи на інші вазони. І справді, висипавши з вазонів землю, вони там знайшли десять тисяч флоринів. Дивлячись на це, господар лементував і плакав. На крик збіглися наймити й служниці в самих сорочках. Тих, що хотіли заступитися за хазяїна, пов'язали. Жінки, особливо молоді, сором'язливо ховалися за чоловіків. Тоді вийшов наперед ламме, і гукнув. Кажи, зраднику, де ключі від льоху, від комори, від хлівів і кошар? Підлі розбишаки. крикнув господар. На вас давно вже чекає шибениця. Оленшпігр сказав Прийшла година помсти божої. Давай ключі. Бог помститься за мене, сказав хазяїн, віддаючи ключі. Спустошивши ферму, гези вернулися на ковзанах до своїх кораблів, легкокрилих осель свободи. Я корабельний кухар, казав лами, йдучи попереду, я корабельний кухар. Тягніть славні санчата, навантажені вином і пивом. Штовхайте поперед себе або тягніть за роги, як хто може, коней, биків, свиней, баранів, усе стадо, що співає своїх природних пісень. Голуби торкочуть у кошиках каплуни, годовані самою кашею, тривожаться в своїх крітках, де не можуть і Як Я корабельний кухар. Лід аж скрегоче під сталевими ковзанами. Ох, восьми на кораблях. Завтра заграє музика на кухні. Спускайте блоки, обв'язуйте мотуздям коней, корів, биків. Любо дивитись, коли вони отак висять, почеплені на череві. А завтра ми вчепимося за смачну печеню. Блок піднімає худобу на корабель. От буде печеня. Кидайте сюди в трюм, як попало курей гусей качок каплунів. Хто скрутить їм шию? Корабельний кухар. Двері замкнені, ключ у мене в кишені. Хвала господові на кухні, хай живе Гез! Потім Муленшпігель відвів на флагманське судно діри Каслосе і решту полонених, що плакали і голосили від страху перед шибеницею. Месір Ворст вийшов на галас. Побачивши в червоному світлі смолоскипів у Леншпігеля та його супутників, він запитав Чого вам треба? У Леншпігель відповів Сьогодні вночі ми захопили на хуторі дірика слоси, що видав 18 душ, заманивши їх у пастку. Ось він. Решта це його наймити і служниці, вони не винні. І, віддаючи ворстові торбину з грошима, додав: Ці флорини цвіли в вазонах у домі зрадника. Тут десять тисяч. Месір ворст сказав їм: Ви погано зробили, що покинули корабель, але тому, що ваша вилазка закінчилася успішно, я прощаю вам ваш вчинок. Вітаю ж вас, полонені, і тебе. Торбо з флоринами і вас, сміливці, яким, згідно з законами і морськими звичаями, належить третина. Друга третина належить флотові, а третя монсеньорові Оранському. А зрадника негайно ж повісити. Гези з цим не барились. Потім прорубали ополонку і пустили під лід ціло дірика слосе. Месір Ворст запитав у моряків, чи то ж навколо корабля виросла трава, що я чую, ніби куткудакають кури, мекають вівці, мукають воли й корови? Це бранці нашої пельки, відповів Леншпігель. Вони заплатять нам викуп смажениною. І вам, пане адмірале, дістанеться найкраще печеня. Що ж до наймиті вислужниць, серед яких я гарненькі і вродливі дівчатка, то я заберу їх на свій корабель. Так він і зробив, а потім звернувся до них з такою мовою. Хлопці й дівчата, ви зараз на найкращому з усіх кораблів у світі. Тут ми завжди п'ємо, гуляємо, бенкетуємо. Хто хоче піти від нас, хай платить викуп, хто хоче залишитися, хай живе, як і ми. Працює і їсть досхочу. Що ж до вас, мої красунечки? То як капітан, я даю вам повну волю, і мені однаково, чи ви залишитеся зі своїми коханими, з якими ви прийшли до нас на корабель, чи виберете собі когось із наших хоробрих гезів, яких тут бачите. Але всі красунечки залишилися вірними своїм коханим. Лише одна, усміхаючись і дивлячись на лама, Запитали його, чи він не бажає її взяти. «Росненько, дякую вам, рибонько, сказав він. Але серце моє з іншою. Та це бродяга жонатий. гукнули гези, побачивши, що дівчина прикро вражена. Але дівчина, повернувшись до лами спиною, вибрала іншого такого ж, як і лами добродушного товстуна. Того ж таки дня, і в наступні дні. Відбулися на кораблі бучні гулянки і бенкети з вином і м'ясом. І Гулен Шпігель казав Хай живе гез. Війте, холодні вітри, ми нагріємо повітря нашим диханням, в нашому серці палає вогонь любові до свободи і ненависть до ворогів. Пиймо вино, молоко мужності. Хай живе гез. Неве також пила з великого золотого келиха і, розчервонівшись від вітру, грала на сопілці. Незважаючи на холод, гези їли, пили і веселилися на палубі. Раптом з кораблів побачили на березі чорний натовп із смолоскипами, при світлі яких виблискувала зброя. Потім смолоскипи згасли, і запало непроглядне темрява. З наказу адмірала на всіх кораблях залунало гасло тривоги. Всі вогні були погашені, а матроси і солдати залягли на палубі з сокирами в руках. Відважні каноніри, тримаючи на поготові гнути, стояли біля гармат, набитих картечю і ядрами. Було наказано. Як тільки адмірал гукне Сто кроків, що означатиме відстань до ворога, канонірам стріляти по льоду з борту, з носа чи з корми. І чутно було, як адмірал ворст вигукнув Смерть тому, хто голосно заговорить. А капітани за ним повторяли Смерть тому, хто голосно заговорить. Чи чуєш? звернувся у до лами так тихо. Наче то був подих привида. Чи чуєш голоси амстердамців і скриготіння ковзанів на люду? Вони швидко біжать, чутно, як розмовляють. Вони говорять Сплять, ледачі гези. Лісабонські скарби будуть наші. Вони запалюють смолоскипи. Бачиш їхні облогові драбини? Бачиш їхні огидні пики в довгому цепу. Що йде в атаку. Їх, мабуть, більше тисячі. Сто кроків. гукнув адмірал Ворс. Сто кроків. гукнули капітани. Ревнули гармати, наче грім з неба, а потім розітнувся лемонтий крик на льоду. Залп з вісімдесяти гармат одразу. сказав Леншпігель. Вони тікають. Бачиш, як віддаляються вогні. Погоню. гукнув адмірал ворст. В погоню. гукнули капітани. Та погоня тривала недовго, бо втікачі були від них за сто кроків вимчали, мов перелякані зайці. А в людей, що кричали і вмирали на льоду, було знайдано золото, коштовності і мотузки в'язати гезів. Після цієї перемоги гези говорили Коли бог з нами. То хто ж стоїть проти нас? Хай живе Гез! А третього дня вранці месір ворст стурбовано чекав нового нападу. Ламме вискочив на палубу і сказав Леншпігелеві, Проведи мене до цього адмірала, який слухати не схотів тебе, коли ти казав, що буде мороз. Іди сам, сказав Леншпігель. Ламме пішов замкнувши на ключ кухонні двері. Адмірал стояв на палубі і вдивлявся вдалину, чи непомітно на березі з боку міста якого руху. Ламме підійшов і сказав, пане адмірале, чи може покірний ваш слуга корабельний кухар висловити свою думку? Кажи, сину, відповів адмірал. Монсеньоре, почав Ламме, Вода глеці тане. Птиця вже розмерзається, на ковбасі вже немає і нею. Олія стала рідка, масло розм'якло, сіль волога. Ось-ось буде дощ. Отже ми врятуємося, монсеньоре. А хто ти такий? запитав адмірал. Я ламий гудзик, кухар з корабля Бріль. І коли б усі великі вчені, що звуть себе астрономами, читали так по зорях, як я по підливах, вони могли б сказати, що цієї ночі буде відлига з бурею і градом, але відлига недовго триватиме. І Ламме вернувся до Леншпіга. Полудень він сказав йому Як бачиш, я знову напророкував, небо захмарилось. Знявся рвучкий вітер і йде теплий дощ. Води прибуло на цілий фут. Ввечері він радісно гукнув. Північне море збурилось, почався приплив, високі хвилі хлюпнули в зей дерзей, ламають лід, лід тріскається. І величезними крижинами напирає на кораблі, розсипаючись на безліч блискучих крижинок. Ось і град. Адмірал наказав відійти від Амстердама. Вода піднялася так, що поплив і наш найбільший корабель. І ось ми в Енгензейській гавані. Море. Замерзає знову. Я таки пророк. Господь сотворив чудо. І Улиншпігель сказав Вип'ємо за господа, що нас благословляє. Так минула зима, і настало літо. В середині серпня, коли кури наїдаються до схочу всілякого зерна і залишаються глухі до любовних покликів півня, Улиншпігель сказав до матросів і солдатів Кривавий герцог насмілився видати в утрехті. Ласкавого едикта, що в ньому серед інших добродійств обіцяє дарувати голод, смерть, руїну тим жителям Нідерландів, які не захочуть скоритися. Всі ж уперті, сказав він, будуть знищені, і його королівська величність заселить країну чужоземцями. Косай, косай, дошогубе. Напилок обламає твої гадючі зуби, а напилок це ми, хай живе гез. Альбо ти сп'янів від крові. Невже ти думаєш, що ми злякаємося твоїх погроз або повіримо в твою ласкавість? Твої славетні полки, що ти розхвалив їх на цілий світ, оці непереможні, безстрашні, безсмертні. Ось уже сім місяців обстрілюють гарлим. Майже беззахисне місто, яке обороняють лише його жителі, і твої безсмертні при вибухах точнісінько, так як і прості смертні, злітають в повітря в смертельному танці. Громадяни поливали їх смолою і нарешті довершили ви свою славетну перемогу, вирізавши беззбройних. Чуєш, кате? Час Божої помсти настав Гарлем втратив своїх хоробрих оборонців. Його каміння зрошене кров'ю. Він утратив і витратив за час облоги мільйон двісті вісімдесят тисяч флоринів. Єпископові повернуто владу. Легкою рукою, з радісним обличчям, освячує він церкви. Дон Фадріке присутні на освяченнях, єпископ миє йому руки. Але для господа вони все одно червоні від крові. Він причащає його тілом і кров'ю, а простим людям це не дозволено, і дзвони дзвонять, і линуть в повітрі їхні звуки спокійні, мелодійні, мов на кладовищі ангельський спів, око за око, зуб за зуб, хай живе гез. Коли гези стояли в лісінгені. Нелле захворіла на пропасницю. Вона покинула корабель і знайшла притулок у реформата Пітерса на Турвенке. Улиншпігель тяжко журився, а проте й радів, що вона спокійно лежить і, напевно, видужає, а іспанські кулі її там не дістануть. Він разом з лами весь час був коло неї, доглядав її, любив. Ще дужче. Одного разу вони з лами розбалакалися між собою. Мій вірний друже, сказав Леншпігель, чи ти знаєш новину? Ні, сину мій, відповів лами. – Ти бачиш отой флібот, що недавно приєднався до нашого флоту. І чи знаєш, хто там щодня грає на віолі? «Від недавніх морозів, відповів лами, – мені наче обоє вух позакладало. А чого ти смієшся, сину мій? Та Олен Шпігель вів далі. Одного разу я навіть чув фламандську пісню і співав її приємний голосок. Ах. зітхнув ламе. І вона також гарно співала і грала на віолі. А чи знаєш ти другу новину? Та нічого я не знаю, сину мій, відповів Ламе. Олен Шпігель сказав нам наказано піднятися по шельді до Антверпена і захопити або спалити ворожі кораблі, а людям не давати пощади. Що ти про це думаєш, Череваню? Ох, зітхнув ламе. Чи почуємо ж ми коли в цій нещасній країні іншу мову? Не про спалення вішання, потоплення та інше винищення бідного люду. І чи прийде нарешті той? Благословенний час, коли можна буде без усякого клопоту засмажити куріпку, курчатко, спокійно послухати, як шкварчить на сковорідці яєчня з ковбасою. Я дуже люблю кров'янку. Вона не така жирна, як ліверна. Ця щаслива пора тоді настане, відповів Леншпігель. Коли в садах Фландрії, на яблунях, сливах і вишнях. Замість яблук, сливок і вишень на кожній гілляці висітиме із Ой. вигукнув ламе. Коли б мені тільки знайти мою жіночку, мою дорогу, кохану, лагідну, милу, вірну жіночку. Бо знай, сино мій, я ніколи не був і не буду рогатий. Вона мала вдачу стриману, спокійну, завжди уникала товариства інших чоловіків. Якщо вона і любила гарно вбиратися, то це люблять всі жінки. Я для неї і пік, і варив, і кажу, це відверто, я би знову служив їй. Але я був також і її володарем, і чоловіком. Та годі про це, сказав Оленшпігель. Чуєш, адмірал дає команду підняти якорі. А капітани повторюють його команду отже рушаймо. А куди так швидко? запитала Нелли у Леншпігеля. Йдемо на корабель, відповів він. Без мене? запитала вона. «А тож?» – відповів леншпігель. А ти не подумав, що я буду дуже турбуватися про тебе? «Кохана моя, відповів леншпігель. «У мене залізна шкура. Сором сміятися з мене, мовила вона. На тобі лише суконна куртка, а не залізна. А під нею тіло з і м'яса, як і моє. Коли ти будеш поранений, хто доглядатиме тебе? Ти ж помреш, я піду з тобою. От біда, сказав він. Ну, якщо списи, кулі, мечі, сокири, молоти мене обминуть, а впадуть на твоє ніжне тіло, що ж я тоді, нещасний не робитиму без тебе на світі божому? Танела відповіла, я піду з тобою. Нічого боятися. Я сховаюся за дерев'яним прикриттям, де сидять аркибуз'єри. Коли ти підеш, я залишуся і твого милого Оленшпігеля прозвуть зрадником і боягузом. Краще послухай пісеньку. Природа озброює нас всечасно, дає захисне вбрання. Одна шкура то моя власна, а друга сталева броня. Та смерть костомаха, гримає нам не корчить, то все бредня, одна шкура то моя власна, а друга сталева броня. Ви чуєте, жити це моє гасло, і життя у світлі дня, одна шкура то моя власна, а друга сталева броня. Так він, співаючи, і побіг, не забувши на прощання поцілувати тремтячі губки і кохані очі Неле, що трусилися від пропасниці, сміялися і плакали все разом. І ось Гези в Антверпені. Вони захопили всі кораблі Альби, навіть і ті, що стояли в гавані. Увійшовши в місто серед білого дня, вони звільнили всіх в'язнів. А натомість ув'язнили інших, за яких мали взяти викуп. Вони забирали деяких городян із собою, примушували їх іти під загрозою смерті і не даючи їй слова мовити. Улиншпігель сказав ламе, сина нашого адмірала тримають у каноніка. Треба його звільнити. Прийшовши до каноніка, вони знайшли тут, кого шукали, син адмірала. Сидів з пузатим ченцем, який роздратовано повчав його, бажаючи повернути в лоно святої церкви. Та хлопчина не хотів його і слухати і пішов з линшпігелем. А тим часом ламме схопив ченця за каптур і примусив його марширувати по вулиці Амтверпина. Твоя ціна сто флоринів викупу, казав ламе. Ану, підтягни свого кендюха. Чого ти так плентаєшся? Ану маш. Лантух з салом. черво налите юшкою. Чернець сердито відповів. Та я ж іду, пане гезе, я йду, але при всій моїй пошані до вашої аркебузи. Ви такий самий товстий, череватий, гладкий, як і я. Та лама, штовхнувши його, гукнув Як ти смієш, паскудний пшенець? Порівнювати своє нікчемне ледаче монастирське сало з моїм фламандським, яке я чесно набув у праці й боях. А ну, чувалом, бо я тебе зараз, як пса, копну носком чобота. Але чернець не міг бігти і вмить задихався, Лама так само. І так вони ледве дочвалали до корабля. Взявши Рамекенс, Гертрейденберг і Алькмар, гези вернулися до Плісінгена. Неле видужала і чекала Леншпігеля в порту. «Тілю!» – мовила вона, побачивши його, мій коханий Тілю. Ти не поранений? Уленшпігель заспівав жити ось моє гасло, жити у світлі дня. Одна шкура то моя власна, друга сталева броня. Ох, ох, ох. Бідка вся ламе, тягнучи ногу. Навколо нього кулі, гранати, ядра дощем падають, а йому хоч би що. Ти, олен шпігелю, безперечно, дух. І ти неле також. Бо, коли не глянеш на вас, ви завжди веселі і юні. А чого це ти лами тягнеш ногу? запитала Неле. Бо я ж не дух і не стану духом ніколи, відповів він. От тому і дістав сокирою постигну. Які ж круглі та білі стегенця були в моєї жіночки. Он дивись кров іде. Ох, бідний є, бідний. Нема її. Нікому мене доглянути. Та Нела сердито перебила. А навіщо тобі зрадниця? Е. Не говори про неї погано, відповів Ламе. ось, бальзам тобі. Я берегла його для улиншпігля. Помасти рану. Перев'язавши рану, ламме повеселішав, бо від бальзаму рана одразу перестала боліти. І вони втрьох зійшли на корабель. Побачивши ченця, що прогулювався з зв'язаними руками, Неле запитала. А це хто? Я десь бачила його і, здається, здається, впізнаю. Я візьму за нього сто флоринів викупу, відповів Ламме. Того дня на кораблях веселилися. Незважаючи на холодний, грудневий вітер, на дощ і сніг, всі морські гези зібралися на палубах кораблів. В срібні півмісяці. Тьмяно поблискували на їхніх зеландських капелюхах. І Олен Шпігель співав. Лейден вже вільний, утік з Нідерландів герцог кривавий, сильніше дзвеніти дзвони, Лунайте гучні передзвони, дзвеніти пляшки й чарки. Так пес від побоїв тікає, хвоста підібгавши. Він оком кривавим надрюк оглядається. І паща роздерта тремтить від безсилля. Утік кровожерний герцог. Дзвеніте пляшки й чарки. Хай живе гез. Він сам би себе загриз, та зуби вибито дрюком. Похнюпив він морду свою і згадує вбивства й поживу. Утік кровожерний герцог, гриміть, барабани слави, гриміть барабани війни, хай живе гез, він чорта благає. Я свою душу собачу віддам за єдину годину Всесилля. Душа твоя. каже чорт. Не варт оселеться, зубів уже не повернеш, а без зубів не вкусиш. Утік кровожерний герцог. Хай живе гез. Всі вуличні пси, кульгаві, сліпі та паршиві, що живуть та здихають на звалищах, задирають один за одним лапи на того, хто вбивав задля вбивства. Хай живе гез. Він не любив ні жінок, ні дітей, ні сонця, ні радості, ані господаря любив тільки смерть, наречену свою. А та йому замість війна поперебивала лапи. Вона бо нікого не любить. Греміть, барабани, радощів. Хай живе гез. і вуличні пси, кривобокі, кульгаві, сліпі, коростяві, ще раз задирають лапи. Негречно і сороміцьки. За ними й хорти з гончаками з угорщини. Із Брабанту, з Немюру, із Люксембургу хай живе Гез! Весь в піні він сумно до пана біжить здихати, а той тусоне ногою за те, що мало кусав, У пеклі він сватає смерть, а та йому милий мій герцогу, а він їй моя інквізиціє. Ай, живе Гез! Сильніше дзвеніте дзвони, Лунайте гучні передзвони, Дзвеніте пляшки й чарки, Хай живе ГЕЗ!